Вітаю всіх, хто зібрався сьогодні в цьому залі, і особливо вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн на онлайн-ресурсах Pitch.ua. Мене звати Олександр Клейменов, я представляю проект Transformation Communications Activity Американського агентства з міжнародного розвитку USAID, за підтримки якого відбувається сьогодні у нас ця зустріч, і за підтримки якого вже кілька років відбувається конкурс соціально важливого контенту Pitch.ua, контенту для телебачення, кіно і онлайн-медіа. В цьому конкурсі можуть брати участь будь-які виробники контенту з України. Ми запрошуємо всіх, і ми дуже сподіваємося, що серед вас теж будуть майбутні учасники цього конкурсу. Вже багато проєктів, які отримали фінансування завдяки конкурсу Pitch.ua, вийшли в ефір на телебаченні, і навіть в кінотеатрах теж ви побачите наші проекти, ну і на онлайн-платформах вони теж виходять. Для того, щоб допомогти українським професіоналам, представникам української аудіовізуальної індустрії і особливо тим, хто тільки починає, тим, хто тільки зараз долучається до великих проєктів, ми запустили цього року освітню платформу Pitch.ua, в рамках якої ми організовуємо майстер-класи, воркшопи за участі міжнародних експертів, які так само беруть участь в конкурсі Pitch.ua і проводять докторинг проєктів, які туди подаються і які вони допомагають покращити. Але в рамках освітньої платформи наші експерти діляться з учасниками своїми знаннями для того, щоб вам було простіше підготувати цікаві заявки на конкурс і для того, щоб ті проєкти соціально важливого контенту, які ви потім виробити, були цікавими, щоб їх захотіли поставити в ефір телеканали, щоб їх взяли в прокат дистрибуторські компанії. Саме тому ми раді, що ви берете участь, і ми дуже сподіваємося, що ця сьогоднішня зустріч буде для вас цікавою і корисною, бо тема, як ви бачите, така, що просто, мені здається, що черга має стояти, щоб потрапити на такий майстер-клас, бо що є важливіше за сценарну структуру в будь-якому scripted форматі. Це не єдина зустріч, як я вам сказав, ми запустили платформу освітню цього року. У нас перші майстер-класи відбулися в червні в рамках фестивалю «Молодість», потім відбувся ще один майстер-клас в рамках Львівського медіафоруму. Сьогодні ми разом з Ukrainian Film School, за що ми дуже вдячні UFS. В принципі, всі наші заходи, ми намагаємося їх якось інтегрувати з якимись реальними подіями, які відбуваються в Україні, щоб це була не тільки онлайн якась лекція, а також, щоб були люди в аудиторії, як сьогодні тут. Всі наші заходи записуються, ви можете їх переглянути на YouTube-каналі Pitch.ua, ви можете зайти на наш сайт pitch.ua.com, прочитати там всю інформацію про конкурс, перш за все, і ознайомитись з тими записами майстер-класів, які вже ми туди виклали. Тому якщо ви захочете з кимось поділитися тим, що ви побачите сьогодні, можете потім їм надіслати лінк, вони теж зможуть подивитися цей майстер-клас. Все безкоштовно, тому ми вас закликаємо приходити і на наші наступні події. Наступне якраз відбудеться буквально за пару днів, 21 числа, теж тут. Але про те, що буде відбуватися далі, ви зможете дізнатися з наших анонсів. Тому підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці і стежте за нашими анонсами. А сьогодні з вами наші голівудські експерти Адам Сігл, Джош Вайнсток, сценаристи і продюсери, які отримали чимало нагород, а головне, вони випустили велику кількість дуже цікавого і відомого контенту. І саме тому вони співпрацюють з нами, і ми їх запросили, щоб вони
поділилися з вами своїми знаннями. Я передаю їм слово і сподіваюся, що вам буде цікаво і ви залучите ваших друзів до наших наступних заходів. Good evening. Доброго вечора усім. Мене звати Адам Сігел, а мене Джош Вайнсток. І ми з Джошем тут обоє є експертами, професіоналами у конкурсі PGA. Сьогодні ми будемо говорити, намагаємося одразу заглибитися у тему, у наші розмови про структуру, як для кіно, так і для телебачення, структуру сценарію. Що ми зробимо? У нас буде двоє гостей, яких ми попередньо записали. Ми подивимося їх наші розмови з ними, а після того ми з Джошем будемо розбирати, які ключові пункти вони нам запропонували, щоб ви могли витягнути свої нотатки і записати усі основні потрібні уроки. Але зараз просто відкидайтесь на спинки стільців і слухайте наші попередньо записані розмови. Так, дякую, Адам. Отже, наш перший гість – це Кріс Карлан, який є сценаристом, якого дуже багато було проєктів, у тому числі такі стрічки, як «Гренландія» із Батлером, з Райаном Рейнольдсом, а також Меттью МакКонахеєм та інші. Також є стрічка «Втручання» на Нетфліксі, яка стала найбільш перегляданою у вересні на Нетфліксі. І зараз він пише, власне, сиквел до «Гренландії». Тож розпочнемо з нього, сфокусуємося переважно на художньому кіно, а потім перейдемо до теми телебачення. Тож, прошу, покажіть нам відео з Крісом. Вітаю, Кріс! Радий тебе бачити, друже! Привіт, Кріс. Так, і я вас радий. Тож, я гадаю, що розпочнімо з ідеї. Коли ти, наприклад, сідаєш за стіл і збираєшся писати новий сценарій, як ти продумуєш структуру історії і як це впливає на рішення, які ти приймаєш, коли продумуєш сюжет історії? Насправді, у мене зазвичай це цікавий процес. Коли ти починаєш писати сценарій, ти більше концентруєшся на механіці. Тобто, практично, коли ти спортсмен, тобі треба спершу дізнатися про основи. Твоє тіло вчиться основам. А потім з часом, для того, щоб вже навчитися, ти не навчаєшся основам, бо вони вже прописані у кожному твоєму русі, бо ти починаєш діяти краще. Тож, зазвичай, я не особливо задумувався над структурою вже тепер, через те, що структура більш-менш залишається сталою. У 90% стрічок переважно вони підпадають під більш-менш схожу суперструктуру, надструктуру. Є, звичайно, фільми, які не потрапляють під таку структуру, але переважна більшість так. Тож я подумав, чи варто розробити наступну ідею. Розпочав я дуже з широких підходів, тож, власне, я подумав, який має бути початок. Ми заходимо в історію про життя як таке. Щоб не стосувалося цього життя, щось має відбутись, певний каталізатор змін. Тож ця людина, головний герой, відправляється у цю, так би мовити, мандрівку і стикається з певними обмеженнями і перепонами, які треба вирішити. Але загалом у цю мить зазвичай ви вже в дорозі. Тож я зазвичай дивлюсь ширше, велику картинку, щоб подивитись, із чого почати. І, відповідно, нам треба зрозуміти, яка ідея для фільму. Ми говоримо, було би гарно, якби, наприклад, так відбулося щось серйозне. Так, дійсно, якщо відбувається вибух, то це гарний початок для фільму. Але нам треба зрозуміти, що відбудеться і посеред фільму, що змінить напрямок, власне, сюжету, щоб у героїв була мета і треба було б до неї прагнути. Щось для на шляху до цієї мети має змінитися. І нам треба знати, як закінчується стрічка також, бо, як на мене, дуже нелегко просто прямувати цим шляхом, не розуміючи, куди саме прямуєш. Треба розуміти, що є кінцівкою. Тож на ранньому етапі треба вирішити, чи хочу я переслідувати цей етап. Мені треба розуміти, як це все формується. Ти вже насправді все сказав. Початок, середина, завершення. Трьохактна структура, так? З трьох дій. Тобто це такий собі природній підхід, і було багато дискусій про це, я читав онлайн, чому завжди так і не інакше. Ну, але схоже саме так. Але все-таки є якийсь процес, коли ти задумуєшся про
те, скільки сцен чи послідовності секвенції є у першій дії, потім в другій, в третій. Тобто ти записуєш кілька ідей і тоді вже віднаходиш їх, групуєш по структурі. Чи все-таки ти думаєш, 6 має бути тут, потім 8, потім знову 6, чи якось так? Який твій підхід? Ну так, насправді по-різному, в різних проєктах по-різному. Бо насправді, якщо говорити про мене, я писав сценарії дуже масштабні. І ми завжди все пересували місцями ці шматочки з персонажами. Але іноді були і фільми, які показували нам точку зору однієї людини. Особливо у плані саме підготовчої роботи, вона може бути дуже різною. Тому що насправді більш-менш може знавати, що ми пишемо одну велику довгу сцену, чи 2-3 таких. Тож я запитував швидше ще й про дослідницьку частину, research. Тобто коли ти вже маєш певну ідею, тепер ти досліджуєш людей, персонажів. Що ти задумуєш і розумієш, що це і є значні моменти, коли ти знаєш, що рано чи пізно ти досягнеш їх у сюжеті? Так, так воно і відбувається насправді. Так, і все решта теж. Бо якщо є тема, яка мені особливо не дуже близька, тоді треба досліджувати людей і фізично просто подивитись навколо. Я викладаю всі сторінки і сторінки всіх своїх досліджень стосовно тієї чи іншої теми. Тому що це не те, що я особисто пережив, чи особисто не резонує це в мені. Тож, знову ж таки, часто насправді я беру тему, яка мені більш-менш відома. Адже насправді це процес ще й відполірування, відновлення, як я казав, що якщо я маю відчуття, що з чого все почнеться, як розвиватиметься, як закінчується, це вже чудово. Це такий собі наратив, коли ми більше звужуємо до того, які будуть несподівані повороти. І, відповідно, маємо розібратися в персонажі, що, хто в нас головний герой, хто головний злодій, антагоніст, і які їхні бажання, може, недоліки. І, відповідно, знову ж таки, деякі люди просто це все можуть водночас міняти місцями. Я ж особисто вважаю, що це дуже важко це все зробити поетапно. Чесно скажу, я би заохотив, особливо новачків, сценаристів і сценаристок, спробувати і так само, і так, як я. Бо зробити все одразу – це, як на мене, нелегко. Тож, відповідно, коли ти на ранньому етапі ще розписуєш, так би мовити, навіть не розкадровку, а ще раніше, загалом розглядаєш, який має бути сценарій, ти думаєш, в якому напрямку рухатись, так? Часто ми говоримо, що завжди у нас є така собі сторілайн А, Б, С, ну або А, Б, В із певними сюжетними лініями і під сюжетними лініями. Тож, коли ти пишеш сценарії, як ти на ранньому етапі, як ти визначаєш, які, власне, лінії історії із того, що ти вже розписав, мають бути перш за все розроблені? Ну, знову ж таки, знаю, що має відбутися з головним героєм. Як буде виглядати їхня мандрівка? Як буде виглядати їхній шлях? І, відповідно, потім я розглядаю вже другорядні етапи, чи навіть третьорядні. Другорядні – це зазвичай вже будь-які стосунки. Якщо є якийсь герой, який має діяти, ну, тобто, наприклад, тоді з'являється сюжетна лінія, сюжетна підлінія, наприклад, з його дружиною, та ну не обов'язково, насправді що завгодно може бути. Ну, наприклад, коли він має, наприклад, знайти спільну мову із дитиною, від якої відмовився раніше, чи з другом. Тож, насправді, подібні сюжетні лінії відіграють не меншу важливість. Історія Б, тобто другорядна, це не обов'язково історія головного злодія. Це те, що відбувається в якусь мить, це дві окремі історії, які потім перетнуться і вже разом будуть вести вас далі. Але коли ми говоримо вже про антагоністів, про яких я кажу, я думаю, що перш за все треба говорити про головного героя.
не те, щоб ми взагалі не забуваємо про поганця головного, про антагоніста, звичайно, ні, але переважно ми маємо спостерігати над головним героєм, протагоністом, як він наближається до злочинця. Так я і казав, от, бо в кульмінації має щось відбутися, щось таке має серйозне відбутися, і тоді все міняється. Це не означає, що ми забуваємо про головного героя, тепер виключно злочинець, ні, але в другій частині я вважаю, що все-таки тоді трошки ми звертаємо нашу увагу, перефокусуємося на антагоніста, бо антагоніст діє і опирається протагоністові. Тож, коли ми бачимо ось подібні сили, які балансують туди-назад, це дуже добре. Тоді от є справжній конфлікт, який з'являється на цьому етапі. Ми бачимо, як він виявляється. Є відчуття, що вони роблять, і розуміння, чому вони протистоять. Ми бачимо такий собі вияв подібного конфлікту. І так само у процесі, що б я зазвичай хотів би зробити, я сідаю, наприклад, пишу 3-4 сторінки сценарію, нічого надто складного. Перше, друге, третє. Три різних витяги. І зазвичай я маю гарне розуміння того, що ось тут у нас послідовно, зрозуміло, задокументовано, зафіксована історія. Але цього недостатньо. Тож, відповідно, це вже більш конкретні складові у рамках суперструктури, про яку ми говорили спершу, надструктури. Тож ми розбудовуємо, розростаємося, збираємо більше інформації під час творіння. І тоді, відтоді, я вже відчуваю, що ми можемо далі рухатися. Рух далі – це кожна сцена, яку я продумую, кожна сцена фільму конкретно. Тобто, наприклад, із певними логлайнами. У нас, наприклад, інтер'єр, офіс, день. Сидить Кріс, йому телефонують, відбувається те і се. Тож, в такій формі абзац за абзацем, сцена за сценою. І зазвичай, коли це все зроблено, ну, іноді виходить ледве не 15 сторінок, а іноді взагалі 20. Ну, все залежить від проєкту, завжди все залежить від кожного конкретного проєкту, але насправді ми можемо потім подібні речі відполірувати і відправити в остаточний фінальний результат. І психологічно це вам допомагає, тому що ви бачите, нічого собі, у нас практично вже прописано 15-20 сторінок фільму, навіть з такою легкістю, тож ви відчуваєте майже перемогу. Ви не просто дивитеся, як блимає курсор на порожній сторінці. Тож, відповідно, з цього і варто починати. І десь там, усередині, посеред шляху, можна віднайти дійсно співвідношення із персонажем. Я створюю дуже простого спершу персонажа для того, щоб не заповнювати цілий питальник стосовно анкету, стосовно персонажа. Просто, щоб зрозуміти, хто персонаж, чого хоче, може, чого боїться, яка в них є таємниця, яку він відіграє роль. Які, можливо, є недоліки, бо у нас не буває ідеальних персонажів. Тож, відповідно, чим реалістичним стає ваш персонаж, тим краще. Я робив це багато разів, чесно кажучи, це треба робити ще частіше. Треба просто сісти і, відповідно, звернути увагу на голос головного персонажа. Мені здається, дуже важливо те, що ти зазначив, бо часто люди не розуміють стосунки між персонажем та структурою. Мені здається, що дуже конкретно звертаються до цього питання, тому що говорять про структурні компоненти. І, відповідно, стверджує, власне, експерт, що є характеризація, розписання характерних персонажів. Ми знаємо їхні гендер, стать, наскільки вони високі, тобто як вони виглядають спершу ззовні, але вже сам характер, тобто персонаж, все-таки виражається через рішення, які він чи вона приймає. І в та мить, коли структура збігається з персонажем, зустрічається з персонажем, це той випадок, коли головний герой приймає якесь рішення. І дуже часто, частіше, ніж ні, все-таки це рішення, яке не обов'язково притаманне персонажу. Але саме завдяки цьому рішенню починається вся мандрівка. І тоді ти ставишся до цього. От мені завжди здавалося це досить цікавим. Чи ми це робимо свідомо, коли ми це робимо? Ми думаємо про щось конкретне, про якийсь інцидент стосовно самого головного героя. Як персонаж відреагує? Ну так, насправді наша мета – відправити їх у мандрівку, поставити перед ними якийсь виклик. Інакше просто завіса і все, кінець фільму. Так, кіно не буде, так, дійсно. Тож, насправді,
як воно може все бути сформульованим? Як ми можемо це обговорити? Як вони, що вони відчувають стосовно цієї мандрівки? Тому що кожен переживає все по-різному, і якщо ви проробили детальну роботу, щоб зрозуміти, хто ваші головні герої, ви побачите, що вони самі підсилюють наратив, підсилюють оповідь, бо вони будуть вирішувати проблеми по-різному. Один персонаж відрізняється від іншого і по-різному підходить до проблем. Завдяки цьому і створюються прекрасні персонажі. Я говорив про їхні недоліки, вже неодноразово згадував. Тому завдяки недолікам також прекрасні зустрічаються персонажі, бо ми ж не можемо співвіднестись із ідеалом. З ідеалом ані хорошим, ані ідеальним злом. І зовсім не обов'язково це має бути обов'язково повторювати всіх наших людей, яких ми маємо навколо. Ні, коли є персонаж, це все чудово, і відповідно ми можемо повпливати на те, в який бік прямуватиме сюжетна канва. Але найголовніше, що всередині них, і яким чином це виноситься на світло дня, бо це дійсно стосується цілої їхньої мандрівки, куди вони прямують. Ми не хочемо, щоб персонаж був таким самим, яким він був на початку. Ми хочемо, щоб персонаж змінився, щоб він ріс над собою. Не завжди так буває, але переважно все-таки є певний ріст чи принаймні зміна. Може бути якраз, до речі, не ріст, а навпаки, спад. Але це вже точно зміна. І якщо у вас вже є все на поверхні, все, що у вас вже є приховане в рукаві, ви вже все показали, тоді немає таємниці, тоді жодної зміни не відбувається, нема що розкривати у порівнянні із ситуацією, коли ви нагнітаєте певну атмосферу і показуєте все це завдяки цій мандрівці та викликам, які постають перед ним під час мандрівки. Крісі, от ти говорив, власне, про те, як заповнювати прогалини, коли вже сформулював структуру, є персонажі, їхні події, початок, середина, завершення, так? Кульмінація, кінцівка. А потім говорив про конфлікти, про перепони, про помилки, які стосуються самої історії і самого персонажа. Але питання, коли ти все це розписуєш, намагаєшся підвести підсумок, коли ти відчуваєш, що вже готовий пуститися в цю мандрівку? Скільки треба написати, щоб збагнути, що так, те, що я написав, не обов'язково насправді збігатиметься із тим сценарієм, який я потім подам в результаті? Ну, щоб відповісти на це запитання, я можу сказати, що я нічого не притримуюсь ніколи остаточно. Для мене завжди існують варіанти. Якщо я пишу що таке, що мене не чіпляє, я можу від цього відмовитись. Ну, хіба що воно зовсім в іншому напрямку йде і міняє практично весь проєкт, у цьому випадку я, ймовірно, повернусь і перегляну всю структуру загалом. І я бачу, що це абсолютно нова структура, яку я мушу оцінити. У плані саме деталізації, знову ж таки, я не думаю, що чим більше ти вкладеш роботи, тим легше піде сценарій. Це так само, як в університеті, коли ми здавали дипломні роботи чи навіть курсові, ми просто намагалися її написати в останні декілька хвилин. Ймовірно, сценарієм так не вийде. Але якщо ти не поспішаєш і, відповідно, справді відмічаєш те, що логічно буде досягати прогресу і тягти за собою наступну частину, і наступно все спрацює. Я завжди насправді ставлюсь до сценаристів так, що наша мета – це практично перетинати будь-які перепони щодня. Ми є, ми перетинаємо ріки, причому вброд, ми намагаємося стрибати з камінця на камінець, іноді навіть пощастило нам підкинути власний камінець, щоб ним скористатись і на нього стрибнути. Тож ми постійно намагаємося дістатися з точки А у точку Б, або фізично персонажами, або емоційно. Це завжди шлях, як дістатися. Ось що я хочу досягти. Навіть якщо це просто діалог, нам треба подумати, як нам перейти від теми діалогу однієї до іншої. І це завжди різні теми. Тож як нам одну тему об'єднати з іншою? Як перетнути цю ріку?
Якщо я стрибну сюди, поговорю сюди, ага, це призводить нас до цього, і тоді врешті ми досягаємо результату, добре, тоді можна йти до наступної сцени і до наступної. І якщо ви достатньо кількість разів це зробите, це вже буде розв'язка, кінець фільму. Що 10 років ти це робиш і все одно це робиш, так? Так, воно є, так завжди робиш, це притаманно будь-якій сценаристській діяльності. От яку таємницю ми розкрили. Я абсолютно розумію, про що ти говориш, але що я ще хочу заглибитися, це ти дуже чітко про це сказав на початку, і я також хотів би на цьому наполягти. Розпочинайте широко, просто в цілому, по абзацу на кожну дію, бо весь час у вас має бути велика картинка, бо щойно ви почнете заглиблюватись, ви зайдете у ліс, у густий ліс, і важко буде за цими трьома соснами побачити цілий ліс. Ви дивитиметесь на кожні окремі дерева, а ліс не побачите. Тож коли ти щось читаєш, і потім відходиш у бік. Що ви намагаєтесь побачити, коли, власне, намагаєтесь з'ясувати, чи не надто суха історія, чи достатній є конфлікт, чи, можливо, ця історія не спрацьовує, не захоплює? Як спрацьовує цей інстинкт, який підхід може бути? Під час самооцінки, я не хочу надто зараз пунтуватись, але насправді ми маємо емоційно досягати певного рівня. Коли я пишу, наприклад, якийсь трилер, я його читаю і сам нічого не відчуваю, цієї напруги, яка має бути, що якісь жахи, можливо, наближаються, або якщо це драма, і я не відчуваю цей драматичний чи трагічний момент, все, не спрацює, просто не спрацює. І, відповідно, я думаю, у найдальшій перспективі, у найширшому сенсі, це якраз і є показник. З іншого боку, також, бо якщо це просто, коли ти тиняєшся від однієї сцени до іншої, ходиш туди-сюди, і теж не спрацьовує, не формується жодних ситуацій, в мене немало часу пішло, щоб це усвідомити і визнати перед самим собою. Коли ти сидиш перед клавіатурою, це треба усвідомити, бо це просто прекрасно, коли ти застряг і не можеш пробитися крізь сцену, і думаєш, нащо я взагалі це роблю? Я мушу зібрати те, що взагалі не спрацьовує. Стільки іде у мене сил та ресурсів, щоб все це об'єднати. І треба про собі про це нагадувати, тому що аудиторія завжди знає, що ви бачите і читаєте. Вони ж не просто скажуть, ця стрічка краща була би, якби він пішов вже в цій сцені. Вони про це не знають, бо вони бачать лише один варіант розвитку подій. І вам варто знати, бо якщо воно спрацьовує, перш ніж ви почали, власне, остаточний, власне, варіант вашого сценарію, значить вже добре. Ви не маєте переходити до наступної сцени, поки не поставите галочку з попередньою. Наприклад, я написав цю стрічку 3-4 сторінками, аби ви не більше того. Добре. Зрозуміло, тепер я можу рухатись далі. Якщо у нас вам ще треба щось виправляти, не переходьте далі. Спершу треба виправити все, що у вас є. Можливо, варто все-таки переглянути те, що вже створено. Ну, я хочу ще якраз на наступне запитання в тему задати. Як ви задієте, власне, визначаєте рівень конфлікту та перепон, з якими стикаються герої? Коли ви знаєте, що вже цього достатньо, чи може забагато, і треба прибрати напругу? Ну, я знаю, що люди іноді говорять, у мене є 5 чи 10 сторінок, щось масштабне має відбутися, я думаю, нічого собі, боже мій, ось воно. Так, і розвивається цей курс подій. Ну так, дійсно. Ми ж не скажемо, що 20 сторінок можна написати і нічого не відбувається. Це якраз про те, що я казав, тинятися між сценами. Але насправді, навіть якщо у вас вийдуть найшвидші американські гірки у вашому сценарії, не знаю, на швидкості 100 миль на годину, ви починаєте на цій швидкості і вперед протягом 5 хвилин на цій швидкості рухаєтесь,
Я вам обіцяю, на третій хвилині ви подумаєте, ну так, було ніби і чудово, і захоплююче, але якось це нічого не міняє протягом наступних хвилин. Ці американські гірки мають, повинні мати уповільнення, пришвидшення, несподівані повороти, інакше ви не зможете рухатись. Бо, відверто кажучи, буде більш цікавіше тоді дивитися глядачам чи читачам читати. Тож, все з... Звідки це все походить? Це конфлікт. Немає фільму без конфлікту в результаті. Не буде історії без конфлікту. Того, що у нас на кону. І все це йде рука об руку. Дуже важко, важко насправді задіяти аудиторію. Бо вони подумають, то що? То що, що? Персонаж, наприклад, не досяг своєї мети. Бо настільки низькі були ставки, саме тому от, я написав кілька хорорів, до речі, і трилерів, і у хоррорі ти маєш таку собі розкіш, коли ти можеш підвищувати ставки. Бо переважна більшість хоррорів тут або вижити, або таки загинути. Ну так, дійсно. Помер, значить, не досяг успіху. Тож, ніби ставки вже визначені. Саме тому я дуже поважаю людей, які створюють романтичні комедії чи щось подібне. Тому що ви маєте продати аудиторії ідею, що, власне, ці ставки достатньо високі, вони того варті. Тому сценаристам важливо збагнути. Має бути конфлікт, має бути розвиток і має бути обов'язкове відчуття, що щось тут розвивається. Ростуть ставки для персонажів. І ще дещо. Ви повинні змусити вашу аудиторію співвіднестися, відчути те, що відбувається, задіяти аудиторію у конфлікті цього персонажу протягом його чи її мандрівки. Тому що, як і будь-який інший, в мене було досить багато проєктів, над якими я працював, і я зазнав невдачі. І мені не вдалося задіяти аудиторію у співпраці із персонажами. Їм не було небайдуже, скажімо так. Не було такого, що ти мені не подобаєшся, чи я не можу співвіднестися з тобою. Будь-яка фраза могла означати, що їм недостатньо, вибачте на слові, але в принципі перейматися. Як то кажуть у драмі, у хоррорі, коли ставка життя чи смерть, у комедії ставка часто це ганьба. Тобто збити людину з пантелику і осоромити людину – це теж ставка у комедії. І це іноді гірше за смерть у хоррорі, правда ж? Тож, справді, маєте рацію. Так, треба це визначити і визнати для себе. Треба визначити, коли комедія досягає саме вже рівня ганьби. Треба розуміти, що ти робиш, який жанр визначаєш, чим працюєш. І все це співвідносні теми. Так, прошу, Джоше. Ні, прошу, Кріс. Я дуже швидко хотів лише додати, що все це з часом і з досвідом приходить, коли ти вчишся ось так от давати опір власним думкам, бо треба розчистити шлях та для будь-чого нового. Бо іноді, коли ти лише починаєш, ти можеш опинитися в результаті з усім цим матеріалом, який тебе який склеює ці сцени, і з ресурсом, який ти витрачаєш. Але що ти намагаєшся в результаті сказати? Що ти намагаєшся вчинити? Цим питанням ми маємо задаватися постійно, коли працюємо не лише просто над фільмом, а навіть і ширше, не лише над сценарієм, на кожній сцені. Що хоче цей персонаж? Чого він намагається досягти? Чому він каже те, що каже? Тож, це ж не просто існування заради існування у своїй бульбасті, бо насправді це має бути з певною метою. Чому? Чому вони намагаються? Може, в них якась є макроціль, яка буде слугувати і допомагати насправді? Що вони намагаються зробити? Я забув цитату одну, але, власне, може, хтось нагадає, хто це сказав. Але кожна сцена, кожна взаємодія між персонажами повинна бути або є бійкою, або суперечкою, або якимось взаємодією, конфліктом. Усе це конфлікти. Ви можете сперечатися, не погоджуватися, можете битися, будь-що. Ми не хочемо, щоб люди постійно завжди з усім погоджувалися, правда ж? Тож, куди ми прямуємо? Так, Джош, прошу, я хотів ти щось сказати, так. Ще одне запитання.
про історію успіху якраз твою. Бо тебе ж не зовсім таке собі сценарне минуле. Ти прийшов якраз з протилежного боку барикад. І насправді став вже потім визнаним голівудським сценаристом. Чи були якісь ресурси у тебе, які були, якими ти володів, які ти мав у своєму розпорядженні, що допомогли тобі розвинути в собі ці навички? Ти чи дослухався ти до якихось порад, що почитати, може подивитись якісь сценарії чи книжки, що справді можуть допомогти, як цього добитись? Власне, мій шлях у сценарну майстерність довше, ніж навіть треба було. Мені потрібен був час, звичайно, 10 тисяч годин, звичайно, але я вклав немало часу, щоб краще навчитись своїй справі. Але я не думаю, що це має бути завжди так довго, більше 10 років, щоб досягти якогось успіху. Але я вважаю, що, можливо, я би і зміг витягти рік, два, три з цього. Бо коли я вже дізнався в результаті, як це робиться. Перш за все, Джош, для мене, я би, власне, протиставив це будь-якій формальній освіті. Якщо ти просто читаєш, наприклад, сценарій чи п'єсу на тиждень, 52 на рік, гарантую, на початок наступного року ти вже станеш кращим сценаристом, бо ти почнеш розуміти мову сценарної майстерності. І в мене досить багато часу на це пішло, бо я спершу цього не робив. Я просто писав те, що думав вважається сценаріями. І, власне, насправді, такий він формат. Це не розмова. Розмова у тому, як нам задіяти аудиторію? Як нам вертикально читати сценарій, так само, як і горизонтально? І навіть і більш конкретно. Ось як ця людина, наприклад, пише перегони на автомобілі. Бо дійсно, якщо ти ніколи не написав жодної сцени з перегонами автомобілів, раптом ти прочитав щось схоже, і ти бачиш кілька таких сцен, ти можеш порівняти різні підходи і розумієш, як це круто. Але сам по собі ти, насправді, можливо, просто вгадуєш і не розумієш, як воно має бути. Книжки, ну я вже казав про Роберта Бічі, насправді, як на мене, є люди в нашій індустрії, які говорять про сценарну майстерність, про книжки, що треба постійно розвиватися. Я кажу, особливо, коли ти починаєш, що треба, наприклад, почитати книгу «Врятувати кота». Я завжди кажу про цю книгу, тому що коли ти намагаєшся покрутити, так би мовити, пожонглювати персонажами і тим, і цим, іноді ти можеш перегнути. Але якщо розписати це на невеличкі шматочки, буде значно простіше. Це буде процес розбудови. Тож, знову ж таки, книга «Врятувати кота» – це, звичайно, не Євангеліє. Не прочитайте цю книжку і не кажіть, що це єдина правильна книга, звичайно. Для мене так не вийде, але насправді це такі собі узагальнення, загальні правила, певні ідеї, що треба робити. І врешті, що я вважаю ще дуже корисним, це два відео. Один про початки. Майкл Лонг – це людина, яка розрізнила, що відрізняє погану кінцівку стрічки від доброї і від надзвичайної, від чого треба відмовитися. Оце справді надзвичайне кіно. Тож він дуже детально пояснює все. І, відповідно, коли ти дивишся щось подібне, значно простіше. Простіше потрапити, на жаль, в таку пастку, що я можу надто все всім цим перезахопитися. Так не можна. І треба обережно це все визначити. Знову ж таки, ще раз вам кажу, будь-який ресурс – це не Біблія. Нам треба просто їх врахувати, коли ми розвиваємося, усвідомлюємо ми це чи ні. І так відбувається магія для сценариста. Дякуємо. Так, дякуємо. Насправді, чудова вийшла розмова. Дякуємо. Гаразд, дякую, хлопці, вам усього найкращого.
think we're back. We're coming back. Ну що, ми повернулися, так? Так. I don't know if we're back yet. Are we on? Чи чути нас? Okay. Oh, that's interesting. Цікаво. Ось ми тепер ми себе бачимо. Вітаємо ще раз усіх. Ще ми вам одне відео покажемо. Тепер поговоримо вже конкретно про телебачення, про сценарні арки телебачення. І тепер з нами буде Лінда. Власне, вона була сценаристкою в Голлівуді на кількох серіалах, у тому числі на тих серіалах, що отримали Еммі, наприклад, «Дурнушка Бетті», а також працювала на таких серіалів, як «Збреши мені» чи «Теорія брехні». І нещодавно вона була шоуранеркою одного з найуспішніших телесеріалів США, що має назву «Королева Півдня», що стосується надзвичайної перспективи саме. Я сподіваюся, що нам сподобається, як вона сприймає структуру сценарію в телебаченні. Давайте подивимось відео. Ми дуже раді були би з тобою поговорити про те, як ти фокусуєшся на історії, на наративах для телебачення. І що цікаво для тебе, ти працювала не лише шоунаранеркою, але й сценаристкою і драматичних, і комедійних серіалів. Тож ти розумієш дуже добре мисленнєві процеси, що стоять за подібними проєктами. Тож на початок, коли ти дивишся на сценарій, на новий сценарій для серіалу, який ти запускаєш, що ти перш за все думаєш? Що найважливіше, на що ти звертаєш увагу, щоб подумати, що тобі надасть цілу структуру? Перш за все, треба подивитися, які є драматичні запитання у перших серіях, або у першої навіть серії. Про що серія? Яка основна історія? Як ти відповідатимеш на драматичні запитання? Це 42-45 сторінок, що є якраз годинною серією. Далі розробляєш певні точки сценарію, які допомагають тобі розвинути цілу історію у годинній серії. От ти щойно сказала про відмінність між сценарієм та історією. Історія – це буквально те, про що сама серія. Ну, наприклад, серія про головного персонажа, якому, ну, уявімо, це моя персонаж з «Королеви Півдня», тож їй треба захопити певну територію у Мексиці. Тож про це історія. Про це серія, що вона має розширити свою владу і захопити певну територію в Мексиці. І драматичне запитання, чи вдасться їй це зробити і як саме. Тож така вона історія. А от сюжет – це вже всі невеличкі шматочки, які треба зібрати докупи, сцена за сценою, щоб відповісти на драматичне запитання, що звучало вище. Завдяки цьому це з'являється сценарій. Це зрозуміло? Так, відмінно. Тож, коли ти думаєш про сценарій та про сюжет і про історію, в плані саме структури, ну, наприклад, є вже розроблена концепція, вона розписана для пілотної серії, або, можливо, для кількох навіть серій. Коли ти думаєш про структуру у класичному форматі, тобто заснування певної конфронтації, коли ми ж, звичайно, зараз згадуємо про нашу трьохдієву, трьохактну структуру. Чи телебачені якось підходять інакше, рахуючи кожну сторіночку? Ну, насправді, дещо інакше. Насправді, тому що в американському телебаченні є від 5 до 6 актів, залежно від того, на якій мережі ти показуєш серіал. І навіть певним чином є стримінг, наприклад, як Netflix, і там в серіалі може бути навіть більше, ніж в традиційному розподілі в структурі в сценарії, більш ніж 3 акти. Але переважній більшості для телебачення 5-6 актів, і ти абсолютно структуруєш навколо рекламних пауз. Тож, особливо, коли це годинна серія, що зазвичай відбувається, ну, наприклад, є 5 дій. Наприкінці 4-го акту у нас гігантський такий собі кульмінація. Ну, наприклад, знову ж таки, «Королева Півдня», мій серіал. 4 акт, 4-й акт – це величезна сцена екшен, де об'єднуються всі сили і вибухає конфлікт. І в результаті
наприкінці п'ятого акту ми вже розрулюємо цей конфлікт і направляємо, власне, його спіраллю до завершення саме цілої серії. Так зазвичай відбувається 5 наших дій. От те, що ти зараз описала, це відмінність між 5 і 3 актною структурою, так? Ну, наприклад, у 6-актній структурі є ще тизер, який розпочинає серію. Це може бути від 3 сторінок тизер до 6, наприклад. Принаймні, у мережевих мовників вони зазвичай притримуються 5-хвилинного першої дії, першого акту. Це такий тизер, а потім вже йдуть ще 5 актів. Але тизер має відчувати, що він частина першого акту, хоча ви знаєте, що далі буде ще перерва на титри. Тож, насправді, тизер дає вам такий собі присмак того, про що буде історія. І цей тизер, насправді, дозволяє нам спершу зрозуміти, що ж там далі буде. Або може бути там кліфхенгер, який зацікавить, що буде далі. І дуже часто тізер задає певне запитання для цілої оповіді, наративу. На 100% обов'язково для цього тизер існує. На 100% він задає запитання, і тоді глядач думає, о Боже, вона... Головна героїня, на неї щойно напали чужинці. О Боже, дідько, що ж відбудеться, якщо в тизері таке? Ні, лиш не це. Ну, відповідно, як героїня вибереться з цього нападу чужинців? І тоді вже розгортається сама історія. Дійсно, цікаво, дуже гарно. Тож, власне, ми часто про це говоримо через те, що ми працюємо в Україні. Це концепція історії АБЦ. Власне, сторілайн АБЦ. Оповіді. Можеш ти про це трошки розповісти? Ми вже стільки років це робимо, але все одно було би цікаво почути, що це означає для тебе, щоб наша аудиторія це зрозуміла. Історія А, тобто сюжетна лінія А у годинній серії зазвичай в 9 випадках з 10 обертається навколо головного героя чи героїні серіалу. Тож у вас є ціла історія, яка стосується, наприклад, головного героя чи героїні, і конфлікту, який цей герой чи героїня має вирішити в серії. Історія Б, тобто підісторія, це вторинний персонаж. І це може бути менша історія, не така значна, що стосується цього персонажа. Вона не обов'язково підтримує весь сценарій, може просто відповідає на якісь драматичні запитання про цього персонажа або про його історію в серіалі загалом. Тож, зазвичай, вона значно менша. А історія – це ще менша, звичайно ж. А в комедіях досить часто історія – це іде, ми її називаємо ранер. Тобто, такий собі драйвер. Це, зазвичай, просто комічна історія сюжетна, яка більш нічого не робить для сюжету, хіба що змушує вас посміятись. Так, це такий незначний шматочок, що змушує вас поржати. Тож, насправді, в драматичних серіалах там це просто така собі менш значна сюжетна лінія. І так тоді структура АБЦ у годинній серії сягає саме такої значущості. Тож, із часом історія Б також може продовжитися більше однієї серії. Так, і історія А може продовжитись теж. У процедуральних, наприклад, серіалах, таких як «Закони порядок», або «Королева півдня», або в «Грі престолів», дуже часто ми бачимо, що є рішення в серії, але історія А створює знову нову якусь проблему, і її вирішення можна очікувати в наступній серії. Так ми створюємо, власне, серіалізовані шоу, які можуть вирішити проблему для певної серії, але створюють нові проблеми, що затягує нас в наступну серію чи навіть декілька серій. І так ми серіалізуємо цілу історію, робимо серію з них. Дуже часто думають про вертикальний підхід, а в серіалі серіалізований підхід ми маємо горизонтальний підхід. Але тут у нас і те водночас в одному серіалі. Як це виглядає, коли ти об'єднуєш і горизонтальний, і вертикальний підхід? А що ти маєш на увазі? Ну, коли так, як в «Анатомії Грей», наприклад, коли є комбінований підхід. Ну, тобто процедуральне шоу, яке покладається на персонажів. Гаразд. Як в «Докторі Хаусі» чи в «Анатомії Грей». Я працювала в так званій ще нічній зміні. Це теж медичний серіал. Так ось, там переважно всі працюють над серіалом, який має стосунок до певної драми. Це може бути медичний серіал, чи, можливо, поліцейський серіал, детективний серіал. Коли є
певна історія тижня, наприклад, адаптація тижня чи злочин тижня, ще є персонажі, які розробляють свої міжособистісні стосунки. Тож це не прерогатива, це не обов'язково, але в Голлівуді ми кажемо, що є така собі, можна сказати, мильна історія. Тобто це історія стосунків головних героїв, історія їхнього кохання, все таке подібне, історія їхньої родини. Або є пацієнт, наприклад, тижня, або злочин тижня. Таким чином ми серіалізуємо історію самого героя чи персонажа, але наближаємося до головного драматичного питання тижня чи сюжету тижня. Зрозуміло? Так, звичайно, зрозуміло. Тож історія А – це історія тижня, а серіал чи така собі мильна історія – це історія Б. Саме так, історія Б. І знову ж таки, вони можуть одне одного підтримувати. Ось, наприклад, коли є проблема у історії Б, наприклад, особиста історія певних персонажів, і тут вона, наприклад, іноді стосується історії А. У ідеальному світі, коли ви створюєте, власне, процедуральне шоу, що є, ще базується на персонажах, це просто чудово, коли сюжетна лінія Б, так би мовити, паралельно розвивається із історією А. І коли ти розписуєш щось подібне з сюжетні лінії А, Б і С, особливо протягом цілого сезону, на ранньому етапі, коли ти думаєш, ось так, ми будемо відслідковувати ці сюжетні лінії протягом, наприклад, 8 серій. Який в тебе підхід до цього? Ти як, власне, розписуєш все розкадровкою, чи на досці, чи як то краще? Ну, я працюю з групою сценаристів і сценаристок, я приходжу до початку сезону, ще перш ніж ми починаємо працювати, і до тоді у мене є певні приклади, загальна ідея того, що висить на дошці, і чим я хочу, щоб сезон закінчився. Це в чому полягає історія, і як я хочу закінчити, власне, сезон у плані персонажів і в плані сюжету, як емоційно, так і сюжетно, тобто по подіях. Ну, насправді вони мають збігтися, тому що історія з персонажем перетинається завжди. І навпаки. Тож, наприклад, 10-серійний сезон, мені треба подивитись на першу серію і тоді відслідкувати арку головного героя чи героїні і зрозуміти, що герой десь всередині сезону повинен, наприклад, ну не знаю, щоб її хлопець помер, наприклад. Ну тобто щось страшенно трагічне відбулось в 5-й серії і завдяки цьому це дає нам розвиток в другій половині. І вона просто мститься там за смерть свого хлопця протягом решти серій. І, відповідно, є емоційна прив'язка до персонажа, що допомагає вам створювати цілу історію. Є всі ці ось такі, так би мовити, стовпи чи шаблони, і на які ви підписуєте своїх персонажів, приходять сценаристи тоді і кажуть, ну, а може б краще, щоб смерть хлопця була в 3-й серії, а не в 5-й? Тому що ми до 8-ї можемо розвернути гарний екшен, щоб вже до кінця розвинути всю сюжетну арку. Але зазвичай ти знаєш, де хочеш закінчити весь сезон. І прямуєш у цьому напрямку. Зазвичай я так це роблю. І це, знову ж таки, розписує всіх персонажів так само. От що, власне, важливо, бо в нас була розмова з сценаристом, який пише художнє кіно для великого екрану, вам треба знати завершення не просто фільму, а цілого сезону. І саме тому ми говоримо, власне, про підвалини для цілої історії. Тому що дуже важко, насправді, зробити одну історію настільки захоплюючою, щоб розписати її на весь сезон. Ну, так, одна з причин, чому ми хочемо, щоб були сюжетні лінії Б і С, щоб у всіх персонажів були свої сюжетні лінії. Коли ви пишете серіалізовану історію, вам треба певним чином відходити від історії А, тому що це обов'язково мають бути моменти, коли ви відходите, відхиляєтесь від історії А, або через те, що персонаж має кудись просто переїхати, або у вас рекламний блок на вас очікує, та багато причин, які змушують вас переключитись на іншу історію, для того, щоб зменшити напругу, а потім знову її нарощувати. Давайте трохи поговоримо про персонажів.
Це, звісно, більше стосується того, коли ви створюєте пілотну серію, починаєте. Який ваш підхід до розробки персонажа? Чи починаєте ви з головного героя чи героїні, протагоніста, протагоністки, і дивитесь на їхні стосунки, який в них має бути голос, що вони озвучують, яку тактику ви використовуєте? Зазвичай я починаю з звичайного героя чи героїні, і чого йому чи їй потрібно, і яка їхня сюжетна арка, яка, можливо, не лише буде розвиватися в пілотній серії, але чого хоче цей персонаж протягом цілого серіалу. Бо з часом, куди саме прямуватиме цей персонаж, щоб нам пощастило і зробили ми цілих 5, насправді, сезонів. Як би я хотіла, щоб цей персонаж ріс, змінявся. І коли ти починаєш створювати пілотну серію, коли персонаж починає свій шлях протягом цілого серіалу. Тож наприкінці вони або на найнижчій точці можливій, на дні, або намагається підняти, щоб ви розуміли. Так, мені треба далі прослідкувати за розвитком цієї людини. Вони хочуть стати не просто лікарем, а, наприклад, найкращим лікарем. І їхня, наприклад, мета – стати найкращим драгдилером Америки, наприклад. Ну, ким завгодно. Головне, що є мета. Тож, ми намагаємося розібратися з головним героєм чи героїною, а потім подивитися, хто може бути цікавим навколо цієї людини. Люди, які створюють перепони, так, я люблю такий підхід. І хто буде допомагати вашому персонажу подолати ці перепони. Тож потрібні, так би мовити, ментори, потрібні ваші так довірчі особи, потрібні люди, які будуть вам допомагати, а іноді зовсім ні. Іноді в третьому сезоні, коли ми думаємо, що це довірча особа, раптом ви вирішуєте, що було б цікаво зробити цю людину перепоною та ворогом, супротивником. Це ж теж така особлива річ у сторітелінгу. І тому ми розробляємо трилери, власне. Завжди є такі несподівані повороти, коли раптом, о боже, ні, найкращий друг насправді виявляється вбивця. Ну, але насправді найцікавіше це... Які ще цікаві персонажі навколо вашого головного героя чи героїні? І коли вже є розроблені ці персонажі, світ, в якому вони живуть, треба наситити. Я тоді думаю, яка найцікавіша історія, щоб розповісти про всіх про них? Що найцікавішою може бути з драматичних запитань, які я маю поставити перед головним героєм? І також, через те, що ми хочемо, щоб вони на це купилися, ми маємо подумати... Що може бути найцікавішим візуально цікавим підходом? Найбільше звертатиме на себе увагу, якщо ми створюємо пілотну серію, щоб люди вирішили, о, я хочу залишитися з цим персонажем, відслідкувати цю мандрівку і бути з цією людиною 5-6 серій і далі. Тобто от ви якраз згадали про перепони, що, вочевидь, є важливою частиною цілого сюжету. Тож... Розкажіть трошки детальніше, більше за перепони. Наприклад, ви сідаєте і пишете пілотну серію, і перш ніж ви починаєте, як ви розписуєте, плануєте, що у вас буде на кону, які будуть ставки, можливо, якийсь фізичний конфлікт. Наскільки це все вже розписано у вас в голові у порівнянні з тим, що ще не написано, коли ви намагаєтесь це все розписати? В голові в мене нічого не залишається, я все записую на дошці. І, відповідно, я можу приклеїти, наприклад, картку, і якщо я придумаю якусь перепону, ми будемо знати, що чекає на цю людину, якщо це закріпимо на дошці. І як виглядатиме ця мандрівка після пілотної серії? Найбільше, наприклад, зазвичай ви знаєте вже наприкінці тизера, що це є драматичне запитання, на яке треба відповісти, і ось що чекає на цю людину, і ось що заважає герою чи героїні вирішити це драматичне питання. Наприкінці ж пілотної серії ми можемо подумати, о, це питання вони вирішили, але антагоніст створив нову перепону, і тепер треба вже слідкувати за ними протягом наступної серії. Тож я насправді, перш ніж викладати всі свої картки, я бачу, що треба створити і вторинні перепони, тому що я бачу, що мають бути певний розвиток. Я знаю, що не завжди це легко.
легко, бо якщо є якась перепона, це ще не все. Вона має погіршуватись, ставати ще серйознішою. Це ці виклики мають постійно розростатись. Це буквально такий курс перепон. Ну, тобто біг з перепонами. Ви починаєте бігти і починаєте потрапляти у, наприклад, якусь яму з алігаторами. Ось це і є біда, яку треба подолати далі. Намагаєтеся вибратися, ніби все добре, вам вдалося, ви біжите, біжите, і раптом, будь ласка, вам просто дюна, яку ви з сипучими пісками, в яку ви просто потрапляєте і не можете вибратися. Ось така от біда. Насправді гарний підхід, цікавий. А як ви особисто вимірюєте, чи вдалося, чи ні вам придумати кінематографічно достатню перепону? Є якийсь шаблон, який ви використовуєте, щоб сказати, що ні, не вийде, давайте спробуємо щось інше? Мій шаблон – просто дати комусь іншому почитати і оцінити. Якщо хтось прочитає, скаже, ні, давай щось масштабніше, треба щось значніше придумати, цього недостатньо у якості перепони для головного героя чи героїні. Відчувається це все, що надто просто. Якщо ви чуєте, що надто просто, це показник, це погано. Ви ніколи цього не хочете досягти. Тож, зазвичай я тоді починаю задіювати інших сценаристів і сценаристок, щоб вони подивились на мій матеріал. Я знаю, що я не ідеал, тож я розумію, що я не можу бути єдиним генієм в команді. Тож, справді, треба, щоб інші люди подивилися і зрозуміли, чи є інші варіанти того, що ми насправді пишемо. Власне, що ще важливо, що треба не захоплюватися своїм творінням, так? Це ж спільна робота. Завжди важливо дивитися на зовнішню перспективу. Я би сказав, що найкраща ідея завжди переможе. Так, найкраща ідея завжди переможе. Багато, ну, але ж ви не хочете, що, наприклад, створювати щось надто жорстоке. Наприклад, ви не любите, ви ж не хочете, щоб інші люди вбивали сценарій, тобто вашу дитину, тому що так, це ваша дитина, але ця дитина недостатньо гарна. Слухайте, страшне порівняння у вас вийшло насправді. Ну так, але жахає, але так воно і є. Тож, коли ви справді читаєте подібний сценарій, розглядаєте його, яке у вас тоді відчуття? Ви, коли ви бачите, ні, не спрацьовує, що зазвичай не спрацьовує, і до чого ви тоді прямуєте? Що має виправити ситуацію, що склалася? Яке загальне є розуміння того, що у вас на кону? Коли я читаю свій власний сценарій і мені нудно, це прекрасний показник. Якщо я читаю власний сценарій і я нічого не відчуваю емоційно, значить є якась проблема з моїм сценарієм. Розумієте, про що я? Тобто недостатньо високі ставки для головного героя чи героїні, емоційні ставки на кону. Зазвичай емоційні ставки недостатньо високі. Ви недостатньо заглибилися у те, що це означає для вашого персонажа. Що взагалі історія означає емоційно і особисто. Зазвичай я мушу в це заглибитися і відповідно винести подібні аспекти сценарію на позір для того, щоб це все ставало більш правдивим, реалістичним, якщо це вам зрозуміло. Мені також здається, от, власне, бути чесним – це дуже важливо. Бо коли я працюю в Україні, іноді люди мають таку ідею. Ось дивіться, ось такі у нас є ставки, але насправді це не ставки, не те, щоб на кону, ну воно таке собі, це просто якась незручність. Тут недостатньо глибини в цій ідеї, недостатньо глибини в цій перепоні для того, щоб створити цілий конфлікт. Так, саме так, саме так. Слухайте, ну є певні серіали, у яких невисокі ставки, наприклад. Є надто багато, наприклад, романтичних історій, там низькі ставки, але принаймні ви переймаєтеся персонажами емоційно. Я чесно вам скажу, я не дуже люблю слово «ставки». Воно мені не дуже до вподоби. Воно вже надто заїжджене. І через це воно, я просто божеволю. Є два терміни, які я не люблю. Я не люблю ставки і не люблю фразу «а чого зараз?». От терпіти не можу цю фразу, вона просто мене бісить. Чому зараз? Як на мене, це важливе питання певним чином. Але
іноді ми вже настільки застрягаємо на цій теорії, що вона надто вже стала надмірною у плані ставок так само. Вона не дозволяє нам розповісти менші історії, якщо ми думаємо завжди над відповіддю над цим запитанням. Що цікаво, тому що я вважаю, що іноді історія може мати дійсно дуже серйозні, високі емоційні ставки, але при цьому і дуже потужні сюжетні ставки. Розумієте, про що я? Історія може бути. Ви хочете і дивитись просто, тому що хочете, щоб ці двоє людей закохались, і все. І це всі ставки, все, не більше того. Розумієте, про що я? Мені було дуже важко. Не все ж має бути, як у Джоша, наприклад, як міцний горішок, Die Hard. Не все має бути таким міцним, як горішок. Ні, ну насправді, коли ти щотижня рятуєш світ, і мережа каже, так, ми маємо рятувати світ щотижня. Та ні, це не ставки. Це дуже абстрактно. Ставки – це те, яке значення має герой у подібній ситуації. Тому що тут же полягає те, що на кону, які в нас є ставки. І це ще важливіше за врятування світу, бо врятування світу – то вже таке. Ну так, ми ж люди, тож ми дивимося розважальні шоу, тому що намагаємося пожити, пережити інший людський досвід. Тож це може бути досить глибоко емоційно важливим. Розумієте, про що я? Тож якщо воно просто таке собі, немає емоційного відгуку, зв'язку, ну так, іноді цікаво подивитись, як у людей лажа якась трапляється. Але перші фільми чи серіали, все-таки, які захоплюють, це емоційні ставки. Це ж зрозуміло? Так. Я вважаю, що вони певним чином емоційні ставки навіть важливіші. І певним чином тоді і персонаж, і структура тоді перетинаються, об'єднуються. Тому що ми бачимо і емоційні ставки, і як це все певним чином зіграє ставку в історії, яка створює вашу історію. Так, от таким чином ми бачимо цей перетин. Так вони зустрічаються. Так. Що би ти порекомендувала сценаристам чи сценаристкам, які постійно намагаються зібрати більше інформації про те, як оповісти історію, чи отримати краще розуміння того, як написати правильну структуру? Може, якісь книжки, бо я ж певен, що ти прочитала купу пілотних серій. У мене є кілька ідей. По-перше, я вважаю, що моя улюблена книга, яку я прочитала, я зараз вже не так багато читаю, я вже стане з мене наукових робіт, але мені дуже подобається книга Кріса Воглера, тому що це така собі скорочена версія «Тисячі облич» в найкращому значенні. Як на мене, тут все коротко розписано, всі архетипи, які панують. Бо воно дуже часто насправді розписує всі складові і структуру. І, наприклад, у «Зоряних воїнах» є все те, що він описав. Саме тому ця історія так і знаходить відгук. І ще один фокус, що я викладаю обов'язково людям. Виберіть улюблений серіал свій. Ну, наприклад, серіал, якого прекрасна пілотна серія, як ви вважаєте. І я прошу людей, сядьте і подивіться цю пілотну серію, розпишіть її, розберіть по поличках. Наприклад, ви почали дивитись і думаєте, так, перша сцена пілотної серії, екстер'єр, пляж. І ви записуєте, що відбувається під час цієї сцени. Але ви, власне, практично записуєте, що відбувається. І так ви на сторінці побачите, ось що вони зробили наприкінці цього тизера, а ось що вони зробили наприкінці серії. Таким чином ви розписуєте в зворотньому порядку. Тобто ви дивитесь серіал, а тоді вже його для себе розписуєте. Як на мене, це багато чому вчить людей, тому що тоді ви бачите, що ось як вони, чому вони так все структурували. Зрозуміло? Я розумію, що це божевільна якась вправа, але багато людей, моїх учнів, це робили, і їм це було до вподоби. Я ще хочу спитати, крім власних проєктів, є якісь приклади пілотних серій? Я розумію, що все суб'єктивно, але може є пілотна серія, яка дійсно вибивається з решти? Я можу сказати, що ось ця пілотна серія дійсно показник. Є кілька. Наприклад, пілотна серія клану «Сопрано» просто надзвичайна. «Пуститися берега» – там пілотна серія просто неймовірна з іншої планети. Вона встановлює кілька надзвичайних драматичних питань. І саме те, що відбудеться в цілому серіалі, ти розумієш, всіх персонажів, всі перепони, з якими вони стикатимуться, просто ідеально. Ну і також
Наприклад, Lost – це прекрасно. Пілотна серія «Анатомії Грей» – прекрасна. Гарна пілотна серія «Доктора Хауса», якщо ми дивимося більш процедуральні історії. Як на мене, там прекрасні пілотні серії, просто прекрасні. Прекрасні приклади, абсолютно з тобою погоджуюся. Так, дякую. Це просто чудово вийшло. Дякую дуже, бо дякуємо за таку розмову. Насправді цікаво було подивитися на ваш досвід. Я знаю, що і глядачі з України це дуже цінуватимуть. Дуже вам дякую за зустріч. І ми обов'язково вас привеземо в Україну. Прекрасно, я буду рада. Гаразд. Бувайте, бувайте і дякую. Добре. Що ж, усі, багато в нас інформації вийшло. Тож ми трошки такий собі зробимо перетравлення того, що ми побачили. І після того попросимо вас задати запитання нам, а ми вже зробимо все від нас належне, щоб, власне, на них відповісти. Можемо тепер показати, що ми підготували? Отже, ми зараз певний такий собі повтор коротенький зробимо, бо ми з Джошем подумали, що ця карикатура – непоганий початок, так би мовити, повтору нашої дискусії. Ми зачитаємо, щоб ви почули переклад. Маленький ельфка, який читає книжку – це я. І він каже, у нас була зав'язка, і ми вже попрямували, тож, здається, невдовзі буде криза практично в будь-яку хвилину. А я, великий, кажу, цей квест був би значно цікавіший, Адаме, перш ніж ти взяв в руки цю книжку про структурування сценарію. Ну так, насправді, дійсно. Є дуже багато інформації, яка може бути дуже технічною, як казав Кріс під час запису. Ніщо не є Євангелієм, нічого не є викарбованим в камені. Тож будь-який успішний сторітелер чи оповідач має як найкращі практики, до яких вони звикають, і які вони використовують, формулюють і створюють завдяки ним історії. Саме так. Я гадаю, що Роберт, сценарист, Лейн Голдман, так, відомий голівудський сценарист, який сказав, ніхто нічого не знає. І це теж правда. Але особливо це стосується, коли ми створюємо кіно та телесеріали. Але треба ламати правила, але для цього треба знати ці правила, перш ніж їх ламати, перш ніж їм не слухатися. Гаразд, наступний слайд. Класична структура по актам, так? Власне, вочевидь, це дуже важливо, коли ми є телесеріалістом, чи романістом, чи... Наступний слайд, будь ласка. Тож, у нас є структура з трьох актів, з трьох дій, що розписано. Перший дій – це підготовка, так би мовити, до конфронтації. Друга дій – це конфронтація. Третій – це розв'язка. Тож, ми насправді маємо, власне, повторити, що в першому дії – це самий початок. Ми все розписуємо, що якщо, що є каталізатором, тобто зав'язкою. І в результаті наприкінці першої дії починається сама мандрівка з нашим головним героєм чи героїною. Посередині наша частина, коли герой чи героїня переслідує свої цілі, зазвичай десь посередині у вас є такий велика зміна обстановки, і відповідно сценарій прямує, сюжет прямує зовсім в іншому напрямку, і план героя завжди зазнає невдачі. А щоб роз'яснити вже третій акт, тобто розв'язка, ми бачимо такий собі низький, дуже поганий момент для героя, коли вважається, що все втрачено, суцільна зрада, це дно, далі нема куди для персонажа. Чи в фільмі, чи в серії. Схоже, що зараз антагоніст переможе, злочинець буде брати гору, але далі у нас кульмінація і весна розв'язка позитивна. Тож, насправді, так воно зазвичай відбувається. В Голлівуді щасливий кінець. Саме так. Не завжди, не завжди. Наступний слайд, прошу. Тож, це вам просто може продемонструвати, ну так, тут трошки заплутано стосовно кіно в порівнянні з телебаченням. Пам'ятаєте, три акти? Засновок, конфронтація, конфлікт чи розв'язка. Тож, спершу
Ми маємо класичну трьохдієву структуру, а у телебаченні трошки може все заплутатись, тому що у телебаченні, принаймні у Сполучених Штатах, звикли працювати інакше, навколо саме мовників, навколо каналу. Тож ми зазвичай вставляємо рекламні блоки під час самої серії. І що відбулося, відповідно, телебачення створює серії навколо рекламних блоків. Саме тому ми ставимося до них як до 5 чи навіть 6 дій чи актів. Тож, на звичай, це такі собі перерви для саме рекламних блоків. Але якщо ми подивимося саме праворуч, вам тут більш-менш розписана та сама структура з трьох актів. Як казала Дейлін, насправді десь в четвертому акті чи дії, тобто якщо в нас було би три дії, це початок третьої дії, тут все починає іти просто дуже погано, все йде на спад. І якщо подумаємо, хоча Дейлін це й казала, коли ми думаємо про саме стрімерів, а особливо про телебачення в Україні, коли у вас повністю показано серіал, а рекламу показують вже наприкінці серії, трьохактний підхід – це стандартний підхід. Тож, зазвичай це і треба відзначити перш за все. По-друге, для телебачення це зазвичай стосується історії, тобто сюжетної лінії А. Серія – це історія тижня. Трошки все ускладнюється, коли ми говоримо про історію Б, як ми казали, яка може бути довшою. Історія А у цьому випадку вирішиться принаймні частково. Як казала Дейлін, історія А може продовжуватися серія за серією, як в «Грі престолів». Там багато історій А, які продовжувалися. Але зазвичай у серії ця історія може вирішитися і підпадати під такий структурний розподіл. Наступний слайд. Тож тут розписано структуру з трьох дій, з трьох актів глобально та на місцевому рівні. Вочевидь, для кіно, коли ми бачимо сценарій зі 100 сторінок, як приклад, так воно все розписано. І таким чином ви можете розуміти, де саме ми можемо плюс-мінус представити ці проблеми і де відплата настає. Тож, насправді, ваша перша дія має бути приблизно між 25 та 50 сторінками. І тут глобальна основна проблема висвітлюється. Насправді, там, де центральна проблема з'являється. Наприклад, прибульці зараз будуть нападати, чи терористи захоплюватимуть будівлю. Тож, насправді, наприклад, з ворожими лініями починається, от, власне, місія в тилу. Тож, відповідно, глобальна історія після 25-ї сторінки починається другий акт і аж до третього, коли ви хочете знайти розв'язок. І десь 90-ті сторінці є 5-10 сторінок, що лишається для фінала цілої історії. Друга ж частина – це такі собі місцеві проблеми, представлені у другому акті, в другій дії. І про це говорив Кріс, про перетинання шляхів, коли персонажам треба зрозуміти, як дістатись з точки А до точки Б, до точки С чи Д. Це коли ви перетинаєте оту річку, стрибаючи по камінцях, коли ви маєте подолати ці обставини, що перепони, що з'являються, як фізичні, так і загалом. Тож, для телебачення спрацьовує глобальне запитання, коли ми розглядаємо глобальне запитання для цілого сезону, для цілого навіть серіалу. А локальні проблеми, зазвичай це проблеми, як казала Дейлін, це історія про оповідь на кожну серію. Тож, коли ми говоримо про річечки, які ми перестрибуємо, ваша глобальна проблема, вона триватиме. Це не просто річка, ви маєте її вирішити протягом цілого серіалу. І, відповідно, так це все і розглядається. І, звісно, тут же зовсім інакше вирахуватимете сторінки, тому що це ціла проблема, яка може продовжуватись всі 12 чи 20 епізодів, скільки у вас не є серій. Наступний слайд. Перейдемо до персонажів, що, вочевидь, дуже важливо. Наступний слайд. Розпочнемо, наприклад, з розуміння головного героя чи героїні. І те, що ми казали під час дискусії з Крисом, коли ви думаєте, я, власне, згадував якраз,
що була така ідея, що є концепція такого персонажа і характеризації. Характеризація, насправді, це те, що ви описуєте, чим є персонаж. Це жінка, наприклад, яка виглядає певним чином, наприклад, дуже дорогих сонячних окулярах. Це лише зовнішність. Ви можете судити ззовні, але, власне, сам персонаж чи характер – це внутрішнє його життя. І це стосується вже його вибору в житті, а також рішень, які приймає цей персонаж. Я ще про це скажу. Ми часто кажемо, чи в кіно, чи в телесеріалі, що перше рішення, яке приймає персонаж, зазвичай несподіване. Це те, що запускає повністю все в рух. І наш приклад, наприклад, ми вирішили використати серіал «Пуститися берега», бо «Впуститися берега», вочевидь, використали таку собі еліптичну історію, бо ви бачите спершу завершення серії, а потім як до цього все дійшло. І ви розумієте, що цей чоловік жив звичайним життям в якості викладача у виші, але потім через те, що з ним сталося, він починає створювати метамфетамін, що насправді незвичайна справа для викладача. Тож це рішення, власне, запускає весь курс дій, що призводить нас до наступного пункту – це бажання. Треба розуміти всі бажання. Для того, щоб їх зрозуміти, треба встановити попередній слайд, які були цілі. Які глобальні цілі, які в нас є ці масштабні, а які менші, локальні, місцеві цілі, які треба досягти і виконати. Це має прямий стосунок до того, що ми поговоримо за секунду. Про внутрішні та зовнішні ставки, які потрапляють перед очима персонажа. У випадку Волтера Вайта і «Спуститися берега» зовнішні ставки, що він помирає. І він хоче своїй родині забезпечити, власне, її грошима, це, щоб вони жили. Він просто дбає про родину. Він, для нього внутрішні ставки, що він був прекрасним науковцем, який бачить, що він нічого не досяг. Він зазнав краху. Тож, коли він досягає, він створює метамфетамін, він хоче створити найкращий мет у світі, взагалі у світі наркотиків. І це йому дає можливість стати нібито найкращим, що він в результаті ззовні ще сам собі доводить, що він не зазнав краху. І в результаті ще є перепони. Перепони надзвичайно важливі. Найкраще це все-таки, щоб головний персонаж зустрівся з людьми, що становлять ці перепони. Це можуть бути антагоністи чи інші люди, які часто з ними, які часто співвідносяться з кожним і з кожною із вище зазначених ставок. Це можуть бути також ще й персонажі другорядні. У «Пуститися берега» у Волтера Вайта є дружина і діти, а так само, як і, наприклад, як виявляється, його власне родич ще є агентом управління по боротьбі з наркотиками. Тож усі ці перепони постійно перед ним з'являються, він має їм протистояти, слідуючи своїй меті. Наступний слайд. Ну і, звичайно, у нас є протиставлення головного героя і антагоніста між слайдами, так? Зависли у лімбі. Тож у нас є порівняння з головним героєм чи героїною. Антагоніст не менш важливий, тому що завдяки цій людині створюється конфлікт. І як ми всі знаємо, у сторітелінгу конфлікт значущий, бо без нього немає драми, немає перепон, немає... Як казав Кріс, ми ж не можемо 15-20 сторінок жити без гарної перепони, без гарного бар'єру. Тож, дуже важливо, щоб антагоніст був цікавим, захоплюючим. Справді, щоб проведіть багато часу, щоб розбудувати його, сформувати і у те, ким він є насправді. І, вочевидь, переважно більшість часу, перша половина вашої історії буде фокусуватись переважно на головному герої, на протагоністові. Ви будете збирати шматочки того, ким він є, а також і ким може бути злодій. Але від середини вже ви концентруєтеся і суваєтеся потроху у бік антагоніста. Певним чином намагайтесь зрозуміти, що їх змушує жити, хто вони, як вони роблять опір, чинять опір героєві.
щоб розробити ось такий багатошаровий персонаж для того, щоб багато чого цікавого і поганого показати про нього. І, власне, вочевидь, це така зворотня сторона. Ми говорили про другий акт. У другому акті у нас є поворот. Там зазвичай починає перемагати антагоніст, бере він гору. І тут ми, власне, якраз і говоримо про зміну перспективи. Зазвичай це для кіно, в телебаченні трошки інакше. Перейдемо до наступного слайду. Отже, Майкл Арнт, про якого казав, власне, Кріс. Це відбулося у Голлівуді кілька років тому. Про це говорили всі сценаристи, та й досі торочать. Тому що всі мої друзі-сценаристи говорили про це. Власне, відео дуже гарно знято, тож ми дуже вам рекомендуємо подивитися відео Майкла Арнта. Ми пізніше дамо лінк. У коротенькому підсумку, власне, там нам розповідають про різні рівні ставок, які постають перед героєм. Тобто, наприклад, у протагоніста є зовнішні ставки, внутрішні, і ще є, так би мовити, філософські чи тематичні ставки, що також постають перед ним. І, відповідно, завжди у головного героя, він завжди є у центрі, між цими ставками розривається, і на кожному рівні цих ставок зазвичай у них є різні антагоністи на кожному з рівнів. Скористуємося, приклад, «Зоряних воїн», які використовує Майкл Арнт, бо це просто ідеальний приклад. Тут ми, звичайно, прямуємо до гарного завершення, коли є зовнішні ставки у «Зоряних війнах», які дуже чіткі – врятувати, власне, бунтівника і світ. І Лукас буде до цього прямувати, так? Наш антагоніст – це Дарт Вейдер, це теж очевидно. Внутрішні ставки, тобто емоційні, так часто їх називають, це почуття, це емоції щодо того, що відбувається в внутрішньому житті головних героїв. Пуститися берега, наприклад, внутрішні ставки, це знову ж таки страх стати невдахою, а для Люка Скайуокера це, власне, виконання його долі. І він не був певен, що це обов'язково йому притаманно. І, на щастя, він зустрічається з Обі-Ван Кенобі, який допомагає йому на цьому шляху досягти подібних внутрішніх ставок, використання сили, ось, тобто досягти своєї величності. А антагоніст, ну, хоча це трошки дивний антагоніст буде, насправді це його дядько Овен. Тому що, власне, він каже: «Люку, тобі не вдасться, ти просто хлопчина з села, ну не вийде в тебе нічого. Ти ніколи не досягнеш, не виконаєш своєї долі, якої ти так бажаєш». І третє – це філософські ставки. Коли ми говоримо із нашими командами, творчими групами, ми завжди говоримо про різні теми. Теми – це завжди дуже важливо, тому що вони об'єднують історію і дозволяють нам отримати цілу перспективу стосовно шоу чи фільму. Філософські ставки дуже важливі, але вони по-різному діють. Люк насправді головний герой у «Зоряних війнах», і філософські в нього є центральні цінності, тобто етос історії. Це таке собі егоїзм у порівнянні із самовіддачею. Тобто, коли ти дбаєш лише про себе самого, дбаєш лише про себе, чи допомагаєш іншим. І що цікаво, Арнт стверджує, що у «Зоряних війнах» Люк – протагоніст, але антагоніст – це Ган Соло. Ган Соло, який індивідуаліст, який каже: «Та ну байдуже мені на всіх, мені потрібні лише гроші, я хочу подбати лише про себе самого». І наприкінці «Зоряних війн» всі три ставки – власне, в сцені, яка триває не більше 2 хвилин, всі об'єднуються, коли Люк намагається подолати зірку смерті. Власне, тоді і з'являється і Дарт Вейдер, він намагається подолати зовнішні ставки, врятувати бунтівника, використовує силу, бо він подолає, власне, досягне своєї долі, стане великим джедаєм, і філософські ставки спрацьовують, тому що його ледве не вбиває Дарт Вейдер. Хто з'являється? Ну, звичайно ж, Хан Соло, який довів Люкові: «Бачиш, Люк, ти мав рацію.
Ось як треба було вчиняти. Тож всі ставки з'являються у цій останній двохвилинній сцені наприкінці стрічки, і вони насправді об'єднуються і створюють надзвичайне завершення, яке ми всі любимо. Наступний слайд. Ну, тобто сюжетні лінії. Наступний слайд. Ми вже говорили про історію А, історію Б та історію С. Сюжетну лінію. У плані того, як це все стосується структури. Ми подумали, що Володар перстенів буде гарним прикладом. Тож, насправді, історія А у нас – це таке собі глобальне введення у цілий світ, це таке розташування. Що якщо? Такий момент у стрічці, коли ми запускаємо цілу міфологію навколо персня, навколо кільця, і, відповідно, Фродо, а також його дядько Більбо прямує в надзвичайну мандрівку, і сам він теж береться за цю справу. Ну і, звичайно ж, каталізатором чи зав'язкою є, власне, те, що Фродо отримує це кільце, цей перстень, і прямує. Тож, кажуть, йому ні, ти маєш повернути кільце і не йти. Тут же починається ця мандрівка, і певні персонажі стикаються з перепонами. Він об'єднується з своїм другом Семом, вони прямують далі за власну домівку, хоч ніколи не виходили за межі Ширу, тож наприкінці першого акту немає вже повороту назад. Вони вирішують іти вперед. Відповідно, це і стає такий собі глобальний квест загалом для цілої історії. Потім, звичайно ж, є історія чи сюжетна лінія Б, де нам представляють це ціле братерство, динаміку їхніх стосунків між різними персонажами. І той факт, що кожен персонаж у цій стрічці має впоратися з власними проблемами. Вочевидь, нам також ще представляють і поганців. Тобто Сарумана. І ідея в тому, що Саруман починає представляти їм багато перепон на дорозі братерства. Він вставляє їм то бурю, яка змушує їх відхилитися від задуманого шляху. Ну і подальші перепони. Також нам представляють чотирьох темних, забув, як їх звати. Ну, тобто цих чотирьох, по суті, вершників, які намагаються її, власне, переслідувати Фродо та братерство, зупинити їх, збити зі шляху. І врешті, історія чи сюжетна лінія С, насправді, це таке собі мікро підлінія, підсюжетна лінія, яка розповідає нам загалом про історію. Наприклад, Віго Мортенсен, який грає Арагорна, в нього є історія про нього та його стосунки з персонажкою Лів Тайлер. Тож його ідея, що його доля стати королем, що, звичайно, відгукується у Фродо, бо там є ідея, ким ти є, яка в тебе є доля, як твої друзі мають тобі допомогти у цьому. Так, все дуже складно, дуже насичено, Джош. Величезна історія, і тут ще їх, по суті, три. Наступний слайд. Тож те, як ми розписуємо всі ці сюжетні лінії в телебаченні, дещо інакше, але підпадають вони, власне, так само, під подібну структуру. Історія А, сюжетна лінія А – це центральна історія кожної серії. Наприклад, для медичного чи для поліцейського серіалу – це випадок тижня. Але, наприклад, для «Гри престолів» у нас, як казали, всі є багато історій А, і це проблема, бо їм треба їх висвітлювати для того, щоб досягти наступного етапу. Проблема, з якою вони стикаються. Тут ми називаємо це історією А, яка домінує у процедуральних драмах, які покладаються на розвиток персонажів. Є пацієнт, який ледве не помирає, йому роблять операцію, і все клас. Тож, насправді, це така собі стимулююча сила для серії. Далі є історія рівня Б. Ну, тобто, це те, що казала нам, власне, Дейлін, що це така собі мильна історія. Що стосується вже конкретних персонажів, їхніх сюжетних арок, і вона домінує в цілому серіалі. Особливо це правда, коли я кажу про серіал для стрімінгу,
бо зазвичай його ж дивляться поспіль, всі серії поспіль. Тож це історія Б. Що відбувається з цими людьми, в стосунках між цими людьми, що змушує вас дивитися кожну серію за серією беззупинно. Тож історії Б змушують вас дивитись далі, особливо це актуально для стримінгу. І навіть у телетрансляції є багато серіалів, які хочуть скористатися сюжетними лініями Б для того, щоб притягнути вас, залучити до наступної серії, що змушуватиме вас дивитись цілий сезон серіалу. Історія А зазвичай розкриває проблему, хоча головна мета ще не досягнута, а історія Б змушуватиме вас дивитись далі. Є історія рівня С. Та саме історія з підсюжетними лініями, які ми називаємо раннерами чи стимулами, що відгукуються з головними і зазвичай займають не так багато часу. Це невеличкі сюжетні лінії, які іноді підгодовують історію рівню Б, чи, можливо, навіть найбільшу історію А. Наступний слайд. Ми не дуже багато згадували про відмінності між жанрами, хоча тут є про що говорити. В цілому, комедії підпадають під схожі структури драми, але насправді вони півгодинні, переважно там менше часу це все втілити. Тож історія рівня А – це головна, найголовніше, так би мовити, розпал історії. В загальному форматі для комедії, для структури, є проблема, яку намагаються впоратися головні персонажі. У першому акті вони відправляються в якусь мандрівку, щоб щось вирішити, зазвичай лажають, потрапляють у ще гіршу ситуацію, і відповідно до другого акту вони намагаються з'ясувати, яке може бути рішення ситуації, в якій вони опинились, може щось таки вигадують, що може вирішити проблему, чи щось зовні, якийсь зовнішній фактор вирішує проблему за них. І до третього акту, зазвичай, це ж триактна структура, вони думають, що все вирішено, але майже завжди все одно невдача. Або не досягають остаточного успіху. Завжди повертаємося до такого собі оригінального початку, з чого все розпочиналось. Така вона звичайна структура комедії, бо завжди постійно повертаємося, звідки почали. Історія рівня Б, вона значно коротша. Це те, що ми називаємо раннерами, це коротша, смішніша, можливо, лінія. А історія рівня С, Дейлін казала про це, історія рівня С у комедії – це невеличкі шматочки, чи як геги. Наприклад, у «Друзях» Джої робить щось дурне. Ходить на прослуховування та й все. Більше ми про це ніколи не згадуємо. До сюжетного розвитку це не має стосунку, лише аби поржати. Тож, відповідно, для персонажів ми хочемо переконати, що певні персонажі є значущими, є частиною великої історії А чи Б, і таким чином дають їм можливість заповнити прогалини між ними менші персонажі. Наступний слайд. Процес. Наступний слайд. Ось цей слайд. Так ось, власне, про це казала і Дейлін, та й Кріс казав, бо насправді це надзвичайно важливо. Я також обов'язково хочу наголосити на важливості цього етапу. Дуже важливо не просто одразу заглибитися у сценарій як такий і створювати його, але важливо зробити крок у бік, забути про що загалом історія, і тоді записувати все поетапно. Тож вам треба розпочати із підсумку, синопсису. І насправді це дуже-дуже важливо. Треба, щоб ви мали можливість підсумувати кожен акт, кожну дію одним абзацем. І це має бути не більше 2-3 сторінок. Припустімо, вам сподобалося, що вийшло, тоді наближайтеся до сюжетних точок, ну тобто до структурного плану чи подієвого плану, що має також дещо детальнішим бути з підсумком. Тож, насправді, цей сюжетний план – це більш детальна версія підсумку, коли ви починаєте заповнювати деталі, коли ви починаєте розписувати сюжетні точки для кожної дії, для кожного акту. І тут ви можете вже здобувати більше інформації про те, що відбувається у певному акті. Ви хочете, щоб усе це було більш-менш широко, не вдаєтеся в деталі. Наприклад, мені байдуже, що людина їсть чи п'є на цьому етапі. Ми просто в цілому маємо переконати, що потік подій спрацьовує належним чином. Звідти ми можемо припустити, що
все у нас в гарній формі, тоді ми переходимо до трітменту. Трітмент, насправді, це остання плана планування, перш ніж ви почнете писати, власне, сам сценарій. Ну, зазвичай це 12-20 сторінок з описом загальним. Коли ви вже розписуєте конкретні сцени, певні рухи, що створює достатній рівень деталізації, певні сюжетні лінії, які дозволяють вам заповнити навіть майже діалог. Це такі собі буквальні деякі рядки між персонажами. Дуже важливо, щоб ви, знову ж таки, не перейшли одразу до рівня сценарію, щоб трітмент створили так само, бо це буде вашою мапою для цілого сценарію. А звідти ви вже імпортуєте попередній трітмент у вже програмне забезпечення, що створює вам сценарій, бо завдяки цьому ви зможете його легше сформатувати. І що ще важливіше, як про це казала Дейлін, не соромтеся вбивати свою дитину. Якщо щось не вийде з вашим сценарієм, позбувайтесь його. Не дозволяйте йому просто залишатися з вами, навіть якщо він не спрацьовує. Якщо щось не виходить, змініть або виправте це, бо треба завжди виходити за рамки і запитувати у інших людей. Завжди потрібне свіже око, що подивиться на ваш сценарій і надасть вам відгуки, які вам будуть потрібні, щоб зрозуміти, чи справді щось спрацьовує, чи ні. І не починайте постійно захищати свій матеріал. Іноді скажуть, о, ця секція сценарію справді надто повільна, якась нудна. Прийміть це до серця, розгляньте іншими очима і, можливо, виправте. Наступний слайд. Вочевидь, обидва ці пункти, звичайно ж, можна розписати в багатьох книжках і усе це ми маємо дуже швидко усвідомити, що може на це піти, на це можуть піти місяці, щоб з цілою командою створити телесеріал. Ось так от ми збираємо докупи серіал. Про це казала нам Дейлін. Власне, у вас є величезна дошка перед вами, і ви записуєте величезні такі стовпи, значні моменти, які відбуватимуться у серіалі. Певним чином ми про це говоримо як про глобальну проблему. Пам'ятаєте, казала Дейлін, такі собі питання для наративу, для оповіді. І що ще ми тут казали, це основні запитання для цілого серіалу, перш за все, для сезону. А потім вже кожна серія розбирає його на шматки. Відповідно, наприклад, якщо це медична процедуральна драма, велика проблема у тому, що у вас є лікарня з лікарями, які допомагають людям. Як вони допомагатимуть людям за таких обставин? Чи, наприклад, що там відбувалося у їхньому житті? Кожна серія з цим стикається. Кожна серія стикається із подібними викликами. Але якщо це серіал, наприклад, як «Гра престолів», є багато сюжетних ліній, і ви дивитесь на великі такі стовпи, значні події. Вам треба знати, куди ви прямуєте. Вам треба розуміти, де ви опинитеся в кінці сезону. І в рамках цього кожен з персонажів, основних ваших персонажів, має свої сюжетні арки, які ви також розбудовуєте, розмальовуєте і розумієте. Другий пункт, насправді, стосовно пілотної серії. Пілотна серія повинна встановити великі питання, поставити перед вами великі глобальні питання і проблеми. Так само, як і місцеві, менші проблеми однієї серії. Тобто найбільша, зазвичай, проблема, що постає перед кожним сценаристом, що пише пілотну серію, бо дуже багато є роботи. Треба багато, щоб помістити в одну серію, і це дуже важко. Переважно сповнює вас викликами. Але треба це забезпечити, треба розбудувати успішну серію, не можна просто це все залишити, як воно є. Вона повинна містити повністю триактну структуру, заснову, конфлікт і розв'язок. Тож, відповідно, наприкінці завжди є така собі мандрівка героя, яка знову ж таки існує у рамках, наприклад, перетинання тієї самої річки. І серіал – це такий собі глобальний досвід перетинання цієї річки. І в результаті вам треба також визначити, які є конкретні проблеми, місцеві проблеми для кожної конкретної серії. Solve that larger question. You often will have to have summaries of those. And it's helpful to understand
sort of the background of your characters, you write bios of the characters, and really understand the arcs. And again, this goes to stakes, right? What are the stakes of your characters? Які ставки постають перед персонажем, і як вони можуть змінитися в процесі? Бо персонажі, про це казав Кріс, мають наприкінці змінитися і дуже чітко донести не просто лише історію вашого героя, але і другорядних героїв. Я дуже часто чую, що сценаристи в Україні кажуть, та ну, це другорядний персонаж, він не важливий. Ні-ні-ні, дуже навіть важливий. Цих персонажів теж треба розробляти. І дуже важливо, що ви свого поганця маєте розробляти, бо це ж не просто доктор зло. Він персонаж, який просто кумедний, але він чи вона, антагоніст чи антагоністка, повинна мати власні ставки і власний світогляд. Там треба переконатися, що ви розумієте сюжетні арки цих персонажів. Гаразд. Тож, стосовно цього, мені здається, ми закінчили презентацію. І тепер ми готові відповісти на ваші запитання. Дякуємо усім за увагу. Дякую. Друзі, мене звати Дендро, я сьогодні буду вашим модератором з питань. Тому, якщо у вас є питання, ви піднімаєте руку, я підходжу до вас з мікрофоном, ви його задаєте, і наші спікери відповідають, чи є у вас питання. Питання є. Hello, Josh. Hello, Adam. Вітаю, Джош. Вітаю, Адаме. Дякую дуже вам за вашу корисну лекцію. Мене звати Христина. Я студентка першого курсу сценарного факультету. Можете говорити будь-якою мовою, українською, російською, як вам зручно. Ні, нічого, я просто намагалася подивитися, яке я запитання хотіла вам задати, бо я кілька їх записала. Тож головне моє запитання наступне. Про історію зворотню сторітелінгу і про структурування. Чи це звичайний класичний підхід, чи ви перевертаєте історію? І де тоді кульмінація при зворотній оповіді? Тобто друга половина належить, ви казали, антагоністові, так? Поганцеві. Тож у цьому випадку, якщо я хочу розказати історію в зворотньому напрямку, де ж тоді буде АБЦ? Як тоді все це має спрацювати? Ну, добре. Ну, я вважаю, що ви говорите саме про таку собі, саме обернену історію посередині, так? Коли в другому акті, от якраз за Джошем є приклад. Завжди гарно працювати, наприклад. У нас є міцний горішок, так? Якщо ви знаєте стрічку міцний горішок? Знаю. Добре. Тож, перша половина фільму ми разом із нашим головним героєм, якого грає Брюс Вілліс, так? Ми дізнаємось про його життя, про його те, що його є дружина. Ми бачимо його у будівлі, коли він намагається з'ясувати, що відбулося. Ми не знаємо, хто поганець, ми не знаємо, хто антагоніст. Ми думаємо, що це терористи, ми маємо певні шматки в мозаїки, але загалом ми дивимося на нього. А потім все обертається. Більше, це вже не терорист. Насправді, це, власне, банківський службовець, який використовує ситуацію. І тут ми вже із поганцем. Ми слідуємо його кроками і не знаємо, де Брюс Вілліс. А він собі там бігає, намагається з'ясувати. Ми вже бачимо світ очима саме поганця. Більше того, більше, ніж протагоніста. І ми знаємо, що поганець його переслідує, протагоніста. Тож саме це ми маємо на увазі, коли кажемо, що у нас такий сув відбувається. У кожному проєкті по-своєму, звичайно. Завжди це притаманно конкретній діяльності. Зазвичай, от як казав Джош вище, у вашого героя є план, він має щось втілити, ось що він запланував. Але на половині дороги все це міняється, він зазнає краху. Що вони не намагалися зробити, не вийде. І саме тоді відбувається ось цей обернений підхід, і зазвичай тоді антагоніст стає причиною цієї невдачі.
через що героєві не вдається щось. Він мусить знайти інший шлях. Але ми маємо знати, що робить поганець, як він робить це, як він розміщає певні перепони на шляху героя. Гаразд, дякую. Та, прошу. Бачу питання, друзі. У нас буде такий трохи мінятися. У нас є онлайн питання, то ми будемо задавати одне з залу, одне онлайн. Тому питання з онлайну задає Володимир Богуславський. Добрий вечір. Наскільки детально сценарист прописує екшн сцени, чи багато додається під час зйомок? Дякую. Гарне запитання для Джоша саме, так? Ну, насправді, багато що міняється під час продакшену, під час зйомок, звичайно. Те, що на сторінці не завжди повністю збігається із тим, як це все знімається. Особливо у плані локації, чи, як ви казали, про сцени екшену, дещо можливо, дещо неможливо втілити. Але, власне, ви хочете, щоб у вас був такий сценарій, який би дозволив вам зрежисувати, як би це мало все не виглядати. Наша робота у якості, власне, продакшену, коли ми знімаємо, слідувати вказівкам режисера, який, в свою чергу, спершу дивився, що зробив сценарист. Я би сказав, що пишіть якомога детальніше, наскільки можете, продемонструйте своє бачення, і тоді, коли насправді ми щось знімаємо, доведеться іноді все знімати по-своєму, але, звичайно, важливо, щоб ми розуміли ваші наміри, якщо ви сценарист, як це все має виглядати. Якщо, наприклад, вибухає будівля, ви маєте написати, що не просто будівля вибухнула, але Джон Маклейн, наприклад, обертається, наприклад, пожежним шлангом і зістрибує з будинку. Завдяки цьому ми вже бачимо, що ми бачимо, як він переродиться і, власне, виживе. Також я вважаю, що режисер може привнести певні зміни. Але Джош, що мав на увазі? Вам треба показати нам, як ви переходите всі ці фігуральні річки. Тут питання не лише в деталізації, питання в рішенні. Ви створюєте проблему, потім ви її вирішуєте. І, власне, так само стосовно сторінок, коли ви рахуєте сторінки, якщо є значна сцена в стилі екшн, вам треба прописати все детально, щоб повідомити нам. У нас є 5-10 хвилин стрічки, тобто вона досить велика, і вам треба переконати, що вона прописана достатньо детально. Бо одна хвилина може зайняти одну сторінку, так? І ми знаємо. Гаразд, це в нас буде 5-хвилинна сцена екшн, не просто 30 секунд. Наступне питання. Hello. Thank you very much. Вітаю, дуже дякую за вашу лекцію. Дякую за гостей. Я все-таки українською. Скажіть, будь ласка, я фанат структури сценарію і трьохактної, і те, що ви розповіли, було дуже корисно, але в мене таке питання. Чи є шанси у сценарію, що не дотримуються цієї структури, загально прийнятої, здобути увагу продюсерів чи режисерів, якщо це, ну, якась суперблискуча ідея, що перевертає взагалі всі уявлення? Чи це теоретично можливо? Thank you very much again. I'll take that one. Я спробую відповісти. Гаразд. Знову ж таки. У всіх свій підхід до сторітелінгу. Дуже чітко зрозуміло, що через те, що якийсь професійний сценарист вам сказав, що на 17-й сторінці у вас має бути, наприклад, зав'язка чи каталізатор, подія каталізатор, це ж не обов'язково. Але, сказавши це, давайте зазначимо, що всі ми працюємо на глобальному рівні, що знову ж таки повертає нас до триактної структури. Завжди є зав'язка, завжди є середина, тобто конфлікт, завжди є вирішення, розв'язок. Тому надзвичайно важливо нам слідувати цьому форматові, бо якщо ви пишете історію, де 50 сторінок сценарію – це засновок,
а потім у вас 10 сторінок лише на конфлікт і ще 30 сторінок на розв'язок, я подумаю, слухайте, щось небагато тут історії як такої. Я не знаю, куди і про що прямує ваша історія. Я намагаю, вас забагато засновку, є трохи розв'язку, але немає м'яса посередині, немає такої вживої плоті. Тож, це ж не означає, що те, що ви придумали, якщо вона повністю відрізняється від загальноприйнятого підходу, що це не спрацює, але велика ймовірність того, що вам буде важко втілити цю ідею ідеально. Вам треба тоді написати якийсь ідеальний по-своєму сценарій. І навіть у найкращому випадку все звужується до основ. Все одно сходиться до основ, до можливості створити знайому формулу сторітелінгу. І звідти ви вже можете розвиватись. Ну, власне, навіть якщо ми дивимося на сценарій фільму, не знаю, чи ви знаєте «Мементо» Кріса Нолана, пам'ятаєте? Це один з його з перших фільмів «Мементо» або «Пам'ятай». Це не традиційний підхід до структури сценарію, бо історія розповідається нам практично з кінця до початку. І якщо ви працюєте над структурою подібного проєкту «Мементо», насправді це таке все одно триактна структура. Вона все одно підпадає під всі основні пункти, які він задумав з самого початку. Я ще б додав «Мементо», пам'ятається, гарна. Або «Кримінальне читво» – теж прекрасний приклад. От всі подібні приклади, вони гарно спрацьовують, хоч вони і виглядають експериментально. Навіть експериментальні кінематографісти – цим слідують. Є в них одне спільне. Зазвичай, якщо ви вже експериментуєте з структурою, ви будете тоді самі режисером. Тож зазвичай тоді сценарист стає режисером. Бо він насправді тоді і втілює цей процес. Бо дуже важко насправді все це записати. Я читав сценарії Девіда Лінча, наприклад, і я просто їх не розумів. А де тут фільм взагалі? А потім я бачу його стрічку, і все просто чудово, надзвичайно якісно. Тож, вочевидь, сценарій, діалоги є, актори знають, що вони скажуть, про що сцена, але справжнє кіно, справжнє мистецтво не з'являється, доки він сам не стає режисером, Девід Лінч. Тож, у таких випадках я не можу придумати жодні інші приклади, які можуть, власне, знайти такого схожого режисера. Лише самі сценаристи, якщо мають таке особливе бачення, мають режисувати такий проєкт. У них свої бачення. Так, я хочу теж додати, власне, що дуже мало людей можуть, власне, мити руки в таких випадках, бо іноді це просто бардак виходить на виході. Тож, коли ви намагаєтеся створити щось таке для аудиторії більш, ніж ви самі, тобто для аудиторії більш ширшої, треба буде слідувати все-таки певним правилам. Дякую. Питання з онлайну від Плов або Пілав. Де знайти приклади сценаріїв, якщо ти початківець? Онлайн. Онлайн шукайте. Вони всюди в онлайн розміщаються. Де їх тільки нема. Ну, на Reddit є вони, звичайно. Просто наберіть у Гуглі сценарії в форматі PDF, і зазвичай ви їх знайдете. Буквально наберіть назву стрічки PDF-сценарій, і все. І якогось відомого фільму. Можливо, важче знайти буде сценарій українських стрічок чи російськомовних стрічок. Тоді доведеться піти в бібліотеки чи в кіноархіви, і вони їх зберігають. Але зазвичай всі великі американські стрічки, їх можна віднайти онлайн досить легко. І також я хочу додати, Адаме, я знаю, що Кріс сказав про книгу «Врятувати кота», насправді, яка буде опублікована і в Україні наступного тижня, так? Тож, там є прекрасний веб-сайт, де насправді розглядають повністю процес написання сценарію. Мені здається, що можна віднайти там і сценарії самі. Він розписує повністю всю структуру того, як пишуться сценарії, як засновок відбувається, який зав'язка чи каталізатор, які у нас є сюжетні лінії АБЦ. Тож це ще сайт, який треба, власне, обов'язково відвідати, бо там вказані всі необхідні складові. І, власне,
що робить цей автор, він робить якраз оці сюжетні точки, розписує, так званий beat sheet. Тобто він розглядає, бо критика така, з якою я погоджуюсь, що він пише дуже ультимативно. Ви маєте розписати, наприклад, цю подію на 12-й сторінці. Я не вважаю, що це обов'язково. Можете імпровізувати, бо, наприклад, люди іноді можуть ставати надто догматично налаштованими до подібних підходів. Найкраще стосовно структури написав Аристотель про структуру, поетика. Кожен сценарист використовує Аристотель. Для будь-якого, власне, драматурга це також класичний підхід. І, власне, звідти все і походить. Дякую. Чи є питання із залу? Є. Hi guys, thank you for the very вітаю, дякую за дуже інформативну презентацію. Моє запитання. Коли ми охопимо все про структуру, зрозуміємо і почнемо все збирати докупи, які дуже розповсюджені є помилки, як їх уникати? А також, коли ми перейдемо до діалогів, почнемо безпосередньо писати сценарій. Як зробити так, щоб наші діалоги були більш реалістичними? Бо в мене є проблема. Ми діалоги, коли я їх читаю, люди насправді так не говорять. Може, щось підкажете? Так, зустрічався я з такою проблемою. Моя дружина часто читає мій сценарій і каже: «О, ні, люди так не говорять». Тож, коли я відповідаю на це запитання, нехай інші люди прочитають вам їх вголос. Коли ви чуєте власні діалоги, які ви написали, ви почуєте: «Господи, це неправильно, якось так не робиться». Так люди не кажуть. Я збираю людей, друзів, збираю навколо вина, трохи їжі, або й в Зумі навіть. І кілька людей, які в ідеалі були би акторами, актрисами, даю їм копію сценарію і прошу їх зачитати, щоб ви почули, як воно звучить. Це дійсно може значно допомогти. І також, стосовно діалогів, коли ви переходите від розписання трітменту до вже сценарію, люди можуть закохатися у власні діалоги, захопитися ними. Туди-назад, боже мій, як класно, як кумедно, мені дуже подобаються ці геги, ці персонажі. Може, це смішно вам, але не іншим. Тому вам треба врешті отримати відгуки інших людей. Але треба коли дивитися і на розписання по сторінках. Якщо в мене є сцена між двома персонажами, що триває довше 3-4 сторінок, ну, не знаю. Можливо, ви вже трохи перегинаєте. Загалом у вас є ідея того, скільки триває одна сцена. Зазвичай 3, ну максимум 5 сторінок. Звичайно, все може змінитися. У нас можуть бути різні типові драми, де лише двоє людей взагалі є в нас. Але навіть тут ви маєте якийсь втілити зміну, якусь, якийсь сув. Бо це ж п'єса виходить у вас, а не кіно. І дуже часто є діалоги: «Як справи? Та все гаразд. Ну, а в тебе? Та теж добре». Ну, хіба цей діалог? Ви можете його просто записати, щоб його позбутися, але я зазвичай просто таке вирізаю. Вирізаю аж до моменту, коли ви справді бачите щось таке, що може вас задіяти, може вас захопити. І тоді це стає цікавим. Джоше, щось додаси? Ну, так. Один з моїх улюблених, насправді, моя улюблена фраза – казати: «Ваш діалог надто натягнутий, ніхто так не говорить». Тож, відповідаючи на ваше запитання стосовно того, де можна знайти певні підказки про формати, власне, тут ми думаємо, не треба заглиблюватися у технічні складові того, що кажуть інші люди. Бо, можливо, це стосується вас, а може й ні. Бо іноді люди настільки переживають стосовно того, щоб повністю відповідати всім правилам, що вони втрачають відчуття власного сторітелінгу, власної оповіді. Наприклад, на 45-й сторінці я уже, а в мене ще досі немає необхідного розвитку. Тож ви намагаєтеся об'єднати всі необхідні складові, замість того, щоб у сторітелінг вам лише диктував, де має бути ось ця кульмінація і де відбувається цей сув. Тож я би рекомендував, ну, вочевидь, слідуйте форматові, але не втрачайте також і розуміння цілої історії, яку ви намагаєтеся оповісти. Так, я би ще додав,
Власне, мій колишній бос, письменник, казав якось: ти маєш все вивалити. Перша чернетка сценарію, він називав це практично як ніби тебе вивернуло. Ти все виклав. І іноді бувають моменти, що дуже виходять такі потужні. Ти щось знаходиш важливе, що ти не бачив у трітменті чи в описі, в діалогах персонажів, які спілкуються одне з одним, ви побачите щось подібне. Тож не хвилюйтеся. Насправді це не стосується чогось в певну мить. Закінчуйте чернетку, проєкт. Навіть якщо це 120 сторінок вийшло надто довго, чи 70 сторінок. Якщо занадто довго вийшло, нічого страшного. Ще поріжете. Порізати встигнете. Не треба вам, власне, самим редагувати в голові, поки пишете, бо ви втратите нормальний підхід. Нічого страшного, коли задовго виходить, коли ви самі пишете, а потім починаєте, власне, редагувати. Але потім треба різати. Різати, бо просто читачеві це все набридне. Дякуємо. Мені сказали, що в нас час закінчується, тож я задам коротеньке запитання. Наступне питання з онлайну. Добрий вечір, каже Катерина Крайня. Дякую за цікаву дискусію. Чи можна десь знайти розбір сюжетних ліній на прикладі конкретного сценарію, фільму чи серіалу? Було б цікаво у різних жанрах. Again online? I don't know. Знову ж таки, онлайн? Ну де? Якщо ви кажете, знову ж таки, про українське кіно, не знаю. Чи про європейське, теж у них не така широка аудиторія. Ідіть онлайн, шукайте там. Є веб-сайт, про який казав Джош, врятувати кота, здається. Він про це також описує. Джош, щось ще додаси? Ну так, я погоджуся насправді, бо, знову ж таки, я ж не сценарист. Тож, я не настільки заглиблений у освітню складову. Врятувати кота? Будь-хто, кого я знаю, використовує цю книгу, як так би мовити, книгу нагадувань. Я люблю її дуже читати, намагаюся також повернутися до неї, з'ясувати, що можна використати у якості референсу, що нагадає мені, що має бути зроблене. І врятувати кота, насправді, як казав Адам, це такі собі сюжетні точки, структура дуже добре відомих міжнародному рівні стрічок, де дуже простими термінами все розписано. А стосовно жанрів, до речі, у нас немає часу зараз розповісти про жанри, це їм буде присвячена інша дискусія, але за два дні, вже в четвер, ми з вами будемо говорити і про жанри. Не про всі, звичайно, жанри, переважно будемо говорити про поліцейські процедуральні драми, але переважно насправді це розмова не одна, щоб зрозуміти жанрові підходи, як у плані того, як ви аналізуєте кіно чи серіал, і так само, як ви їх пишете. Але це життєво важливо і впливає на все, про що ми сьогодні ще не говорили, що не стосується структури. Це тон, інтонація, настрій, все те, що також стосується дуже важливих складових. Ми про це ще поговоримо в четвер трошки. Повертайтеся і обов'язково про це ще в це заглибимося. Вітаю, мене звати Кирило, я з курсу режисерів. Чи є якась така собі потреба, вимога, що в наші дні має відбуватися більше подій за ці 100 сторінок, більше сцен, більше екшену, більше дій через загалом таку швидкість життя, яка прискорюється? Через що? Ну, через те, що життя пришвидшується. Чи є якась така потреба до більшої кількості подій, що мають відбутись протягом однієї стрічки? Ну, я не знаю. Все залежить від природи самого фільму, який ви створюєте, яку історію оповідаєте. Утім, я думаю, що і Джордж зі мною погодиться. Ми говорили, будемо говорити про це і в четвер. Аудиторія розумна сама по собі, теж не дурна. Вони бачили багато фільмів, вони бачили багато телесеріалів. Тож, що відбувається, власне, загалом в історії кінематографії, ви маєте оповісти історію так, що
люди ще не бачили такого підходу раніше. Є така собі потреба, вимога щось оповісти по-новому. Якщо ви розповідатимете історію точно так само, як їм вже розповідали. От, наприклад, як CSI. Це вже не спрацює, люди вже бачили цей серіал. Тож, насправді, є таке собі ускладнення аудиторії, бо аудиторія вже розуміє серіали, які ви робите. Вони вимагають чогось складнішого. Вам треба зробити щось інакше, що відрізнялося б. І таким чином, що вони ще не бачили раніше. Тож, завжди є такий собі аспект, на який варто зважати, бо аудиторія, пам'ятаєте, вся справа в аудиторії. Думайте про те, як вони сприйматимуть ваш жанр, як вони розуміють в цілому ваші історії. Дякую. Питання з онлайну. Знову від P-Love. Яке програмне забезпечення існує для написання сценарію, або яке ви зарекомендуєте? Josh, I'll answer this because I know this. Josh, я скажу, бо я знаю, хоча назву забув. Є три, власне, програмки, які мають російсько-українську мови. Я певен, хтось в аудиторії про них чув. Я знаю, бо колеги, з якими я працював, використовують цю програму, і вони безкоштовні. Одна з них, яку ми використовуємо, це Final Draft. Вона не безкоштовна і вона дуже дорога. Тож, це трошки, звичайно, перепона на шляху сценаристів, але я просто не пам'ятаю назву. Хтось пам'ятає, як онлайн програмка існує? Я знаю, що є якась програма, назву не пам'ятаю, в неї користується переважна більшість українських сценаристів. Кіт-сценарист? Ще раз? Можливо, можливо. Це безкоштовна? Так, безкоштовно. Ну, можливо, це вона і є, так. Так, дійсно, може, власне, допомогти, якщо ви скористаєтесь різним. Ви можете, звичайно, писати в Word, можете писати без спеціальних програм, але так буде значно складніше. Так, друзі, у нас ще одне питання з онлайну. Здравствуйте, а що ви скажете насчет жанра мокюментарі фільм? Наскільки зараз актуальна дана тема? Спасибо. И потом у нас один вопрос из зала, и мы заканчиваем. Josh? Джоша? I mean, it really boils... The mockumentary is... Ну, насправді, мокюментарі, вочевидь, дуже конкретний жанр. Звичайно, я працював із Бруно. Як там ще один фільм... Борат, звичайно, Борат. Не можу ніяк прокинутись, бо в нас тут ранок. Тож Борат насправді якраз і є така верхівка мокюментарі, яка розширила кордони створення у цьому жанрі. Але реальність така, що насправді все зводиться до виконання. Як ви його втілите? Бо мокюментарі зазвичай дуже незначне, дуже конкретне, дуже нішеве. І дуже часто насправді сценарист, режисер – це одна людина, але якщо не головні герої, якщо не враховувати, яка ще може бути аудиторія насправді. Але зазвичай, мені здається, немає ринку для мокюментарі. Тож, якщо вам цікавий цей жанр, ви хочете, власне, його втілювати, то будь ласка. Але, знову ж таки, все одно треба втілити гарну історію. Все одно має бути триактна структура. Так, це стиль. Мокюментарі – це стиль. Інша назва мокюментарі, бо зазвичай мокюментарі – це комедія, але в нас ще є й драма, яка називається «Знайдений матеріал» – «Found footage». Це, наприклад, паранормальна діяльність чи подібні проєкти. І вони також – це дешеві способи втілити кіно, але вони мають мати стиль, структуру. І вони дуже навіть стосуються створення фільму чи телесеріалу, навіть якщо ви подивитесь, приклад, офіс, чи парки та рекреаційні, або спільнота, ком'юніті, яку ми також працювали, над якою ми також працювали, там нібито камера її ходить за ними, знято все як документальне кіно, це знову ж таки швидше стиль, а не структура. І вимагатиме від вас продумування кожної структурної складової сцени, які ми сьогодні обговорювали. Good afternoon. My name is
Вітаю, мене звати Шикун, я продюсер з кого курсу. У мене є запитання про одну з своїх історій, які я зараз якраз пишу. Я стикаюся з певною проблемою. Я не можу розписати перехід між сценами. Я не певен, де ж я зазнаю невдачі. Чи в мене виходить кіно чи телесеріал? Як у багатьох телесеріалах, я знаю, що так вже відбувається довше. Часто ж мені цікаво побачити. Чи, можливо, мені не вдається переходи між сценами прописати? Я бачу лише окремі шматки історії, але не можу їх всі об'єднати в одне ціле. Може, щось запропонуєте? Що я мав би зробити? Ну, це дуже конкретне запитання. Вам треба взяти цей проєкт, подати його на PitchUA, і тоді ми зможемо як ментори прокоментувати його. Бо загалом кажучи, якщо у вас є проблема із переходами між сценами, я думаю, що треба просто подивитися трошки зі сторони, з польоту, з висоти польоту птаха, і тоді подивитися, якщо перехід не працює через те, що це означає, що вам щось не вистачає посередині. І тоді треба подивитися на структуру і переконатись, чи воно має так відбутися насправді. Бо дуже часто щось таки не збігається. Це знову ж таки перетинання річки. Знову ж таки, як перейти від теми до теми, як зробити цей поворот. Знову ж таки, можливо, вам треба зробити крок у бік чи назад і збагнути, чи все правильно у вас в правильному порядку. Можливо, це проблема. Ну, але знову ж таки, складно сказати, не бачачи сам проєкт. Джош, щось додасе? Ну, так. Мені сподобалася твоя відповідь, Адаме, насправді все добре відповів. Якщо ви думаєте, що це може бути, кіно чи телесеріал, ви маєте подумати, що в кіно у нас є початок і завершення, в телесеріалі буде, звичайно, завершення рано чи пізно, але не обов'язково ви його вже знаєте. Тож у телебаченні вам треба визначити, чи можете ви розширити цю ідею із персонажами, з історією протягом кількох серій. Чи достатньо у вас буде викликів та подій? Це може бути виклик, що постане перед вами у телебаченні. Тож я вважаю, що це перше, чим ви маєте задатися, перше запитання, яким ви маєте задатися. Багато є прикладів фільмів, які так і не було створено, які потім намагалися перетворити на телесеріали. Наприклад, «Гра в кальмара» – це прекрасний приклад з нещодавніх успішних історій, бо був фільм, який намагалися відзняти 10 років, не виходило, тоді створили серіал, і він дуже успішний. Тож, ви повинні розповідати історію тоді довший час. Ну, власне, це і є проблема. В мене історія є. Вона написана, але вона окремо в шматочками, я не можу їх об'єднати, ось у чому проблема. І в мене не виходить об'єднати це в одну стрічку, бо в мене вже ледве не 200 сторінок є. Завелика стрічка вийде для такого жанру, в якому я пишу. Схоже, це все-таки телесеріал. Знаєте що? Знову ж таки, нам треба подивитись конкретно. Ми з Джошем спілкувалися з Крейгом Мейзіном, який створив «Чорнобиль». Серіал, і він більше займається насправді кіно, але він створив прекрасний телесеріал. Але він сам каже, що не обов'язково він хоче продовжувати історію далі і далі. Йому треба бачити завершення. Я не знаю, чи вам допоможе, але послухайте цю нашу розмову з Крейгом Мейзіном для того, щоб зрозуміти, у чому різниця між підходом до кіно і до серіалу. От, власне, «Чорнобиль» таким був. Це такий міні-серіал HBO, який, вочевидь, про велику історичну подію, що відбулася в Україні. Але, власне, те, як він оповідає цю історію, те, як він знаходить ключові елементи у кожній серії, і як їх можна організувати, це може вам допомогти. Бо я вважаю, що, здається, у вас от саме проблема організаційна, правда ж? Вам треба віднайти, які ключові ставки, ну, тобто ці стовпи, на які ми ставимо ставки, тобто великі значні моменти, на яких ви маєте розбудувати, які ви маєте розкрити, і навколо яких будувати кожну серію. Дякую. Дуже дякую. Я мушу вам сказати, що ми маємо закінчувати, але в четвер ми продовжимо, тому що слідкуйте за анонсами. Давайте подякуємо нашим спікерам. Guys, this is for you.
Thank you very much. Хлопці, це вам дуже дякую. Було дуже цікаво навіть мені, як акторові. Все добре, приходьте до нас ще. Thank you, guys. Дякую вам. Дякую усім. Побачимося у четвер.